Пані та панове, всім доброго дня та ласкаво прошу на мій п'ятничний стрім по Stardew Valley. Ми продовжуємо рухатись до 100% нашої гри. А на сьогодні ми маємо кілька завдань, декотрі з них нові, декотрі старі, адже ми так і не закінчили те, що ми робили минулого разу, зокрема не вкачали дружбу, тому що на це потребується трішки часу. Тому давайте сьогодні саме цим і займемося. І потихеньку будемо робити наші справи. Для початку давайте перевіримо, на якому етапі ми загалом знаходимося, подивимося, що у нас робиться в підвалі, і загалом просто зробимо якісь звичайні речі. Привіт, Мефіч, ласкаво прошу на мій стрім. Як ти, як твої справи? Розказуй. А ми тим часом обійдемо те, що у нас тут робиться, адже я не пам'ятаю, що у нас є. Я сподіваюся, що ми сьогодні також трішки заробимо грошей, адже рано чи пізно ми дійдемо до мети назбирати 10 мільйонів на годинник, і відповідно треба буде це також робити. Так, що у нас там? У нас буде фестиваль духів, на нього ми обов'язково сходимо, але звичайно ж не сьогодні. Так, зважаючи на набір інструментів у мене в руках, я ходила в печери останнім часом. Тому, мабуть, сьогодні я теж буду в них ходити, але давайте поки що просто займемося тим, що у нас є. Ага, і в мене, в принципі, вже інвентар прям забитий. Давайте тоді бомбочки лишимо тут. І я трішки поперекладаю речі, що в мене тут є. Все так само. Ну, все так само це теж добре, це краще, ніж коли речі йдуть на гірше. Тому я рада, що в тебе як мінімум без змін. Як твоє здоров'я, скажи мені? Що це? Ой, хтось там мені пише. Нічого не знаю. Все після стріму. Так, давайте ми майонез продамо. Це ми продамо. Я думаю, що вино є зміст просто залишити собі. О, чекайте, а то ж нічого не видно. Дуже добре, я почала грати сьогодні. Отако. Супер. Одразу не помітила, що у мене не оновлена сцена, і я вам не показую гру. Власне, як я й сказала, ми сьогодні нічого прям нового не робимо, тому потихеньку будемо собі просто займатися своїми справами. Окей, я зрозуміла. Я сподіваюся, що тобі лікар якось зможе допомогти. Сподіваюся, що буде на краще і що загалом ти будеш в порядку. Так, давайте подивимося, що в нас тут робиться. І, до речі, я хотіла трішки порухатися по цілі, яка у нас полягає в тому, щоб продати 15 одиниць продукції в кожному сезоні. Але я думаю, що оскільки в нас сьогодні 26 число, я вже почну з наступного дня, так би мовити, ігрового. А поки що займемось зовсім іншими речами, тому що ми не можемо робити все, очевидно ж. Давайте перевіримо. Так, тут в нас нічого не виросло. Добренько. У нас досить багато їжі, я не знаю, що з нею звичайно робити. Я думаю, треба просто йти в місто і роздавати її людям. І загалом усе. І коли ми трішки звільнимо інвентар, я повернуся додому і буду заробляти грошики для себе. Давайте заглянемо до Марні спочатку. Ага, вона відкривається о 9:00. Добренько. Хто у нас тут живе? Тут просто зачинено. Окей, давайте тоді трішки зачекаємо і будемо давати подаруночки. А як загалом обставини в твоєму місті, Мефіч? Як справи? Все окей? Немає ніяких, я не знаю, загальних проблем? Ділися новинами, коротше. Так, Марні. Давайте подивимося, що любить Марні. Вона у нас, звичайно, зараз не головний персонаж, якого ми хочемо втішити, але з іншого боку, рано чи пізно нам треба буде з усіма дружбу вкачати.
Тому краще починати це вже зараз. Так, що це в нас за дівчинка? Ану, скажіть мені. До речі, Евелін, ми вже дали два подарунки цього тижня, і клієнту також. Треба буде тільки Гаса втішити. А це у нас Абігейл, так? Що любить Абігейл? Абігейл любить Спайсі Іл. Да, це ж Абігейл. Ні, це Яс. Отако. Окей, розумію. Розумію. Так, Яс. А що вона любить? Ми не знаємо, ми знаємо, що вона любить краб кейкс, тому давайте спробуємо їй дати якусь іншу їжу, наприклад, фіш стю. Куди ти тікаєш? Окей, вона принаймні втішилася, це непогано. Так, це Алекс, так? Хто це? Хто ти такий і що ти любиш? Ти Шейн. І Шейн у нас любить... Ну, очевидно, що він любить вино і півчо. Півча у нас не дуже є. Давайте йому спробуємо якоїсь їжі дати. Може... Лобстера? Окей, ну, він радий, це добре. Давайте перевіримо оцей будиночок. Може, він вже відкритий. Так, ні? Ні, тут прям зачинено. Окей, пішли тоді в місто, потішимо людей там. І я сподіваюся, що ми сьогодні зустрінемо Гаса. І я дам йому якусь їжу. Треба чоловіка тішити. Так, Кент. Що любить Кент? Дай Боже пам'яті, просто що всі вони люблять. Окей, він любить їжу, очевидно ж. Але давайте йому дамо краб кейкс. Окей. Що любить оцей малий? Я навіть не знаю, як його звати, чорт забирай. Хто ти? Ти Сем. А що ти любиш? Ну, всяке, звичайно. Як щодо шрімп коктейл? Окей. Йому норм. Тут хтось є, тут нікого нема. О, а це Лія, так? Це Джоді. Окей, Джоді, що ти любиш? Джоді. Джоді любить діаманти? Ой, чекайте, я не туди дивлюся взагалі. Джоді. Так, Джоді обожнює діаманти. Все, даємо їй діамантик. А, вона вже мала два подарунки. Вибачте. Зараз тоді будемо тішити когось іншого. Так, хто у нас тут є? Боюсь, що нікого. З Хейлі ми не друзі. До побачення тоді. Так, ще раз. Гаса ми вже втішили. Віллі? Віллі ми також втішили. Окей, нам потрібен Гас. До чарівника можна, до речі, заглянути. До Мару можна заглянути. Так, ми потихеньку різних людей тут потішили, але далеко не всіх. Особливо з дітьми у мене якось тяжко. Бізнес-план, скажи гравцю, що ти любиш діаманти, навіть якщо насправді ти любиш млинці. Жиза, жиза. Так ми і живемо. Ей, Єночку, ласкаво прошу, на мій стрім. Як твої справи, як ти там, розказуй. Як ти сьогодні пострімив, бо я тебе поставила на лурк і не все бачила, як у тебе там пройшло. Розказуй. Скоро, до речі, відкриється бар, і я сподіваюся, що Газ буде там, тому що, наскільки я пам'ятаю, минулі рази, я не могла його потішити, тому що його тупо не було в барі. Хто у нас тут є? У нас тут П'єр, але з П'єром ми і так, друзі, ні? Ні, не зовсім. Але ми йому вже два подарунки дали. Я гірка, як дупа, ой, гірка. Ніхто мене не хоче їсти, всім я не така. Ласкаво прошу на мій стрім, юзере. Як твої справи, розказуй. Годину посидів, задушився і офнув. Останнім часом нудно стрімити. Розумію, у мене теж бували такі періоди, коли мені прям не йшло, і я в ті періоди якраз закидувала стріми, тому що якщо нема розуміння, навіщо продовжувати, то ти і не продовжуєш, власне. І в якийсь момент я для себе це віднайшла, зокрема, стрімлю для того, щоб на марафонах мати більшу аудиторію, і загалом вибір гри дуже допомагає. Це
Це правда. Тому таке. Але загалом мати оці періоди, коли в тебе менше енергії щось робити, це абсолютно нормально. Ми всі опиняємося в таких ситуаціях. Я сьогодні, до речі, вперше на YouTube склепала відос, при тому, що останній був ще в січні. І від січня у мене просто не було якось ні сил, ні бажання нічого робити, і мені трохи муляло, що я нічого не випускаю. Але сьогодні настав той день, коли просто з'явилися сили, і я одразу ж це зробила і дуже цьому рада. Тому, знаєш, якщо ти відчуваєш, що є бажання зробити перерву або поробити щось інше, то обов'язково цим скористайся. Це абсолютно нормально. Типу, щоб продовжувати стрімити, в тебе має бути розуміння, для чого ти це робиш. І якщо його нема, то це без толку. Так, Мару, що ти любиш? Діаманти. Звичайно ж, вона любить діаманти і полуницю. О, так. Мару. Супер. Може, ми з Мару і одружимось в кінці кінців. Хоч розбігається, хочеться робити багато речей і нічого водночас. О, оце саме жезова жеза, яку я, мабуть, чула, тому що це прям класика. В мене приблизно так само. В мене настільки багато речей, які я хочу робити, що в кінці кінців я не роблю нічого. І це насправді саме сумне. Допомагає тільки просто рандомно вибрати щось одне і почати робити, і подивитися, як тобі з цим буде. Так, ми маємо Гаса на місці. Нарешті. Гас, що ти любиш? Діаманти. Діаманти і апельсини. Такий різноплановий чоловік. Я прям не годна. Було би ще, до речі, непогано до чарівника, мабуть, заглянути. Бо у мене є речі, які він любить. Я просто можу його зараз втішити. То я, мабуть, зараз до нього катну. Бо дивіться, він у нас що любить? Оцю сонячну есенцію. Сонячної есенції в мене повно. Тому можна її зі спокій. Я думаю, що якщо йому цю штуку дам, він ще може втішитись. А ну, я йому вже давала її чи ні? Та, я йому її ще не давала, можна спробувати йому дати, тому що це якась там магічна штука, і я думаю, що вона його втішить. Привіт, Шкереберт, ласкаво прошу на мій стрім. Юзер, я забула, чи я тебе також привітала, тому ласкаво прошу вас на мій стрім. Розказуйте, хлопці, як ваші справи, що ваше життя, діліться взагалі. Що у вас робиться? Як ви почуваєтеся? До речі, для тих, хто пропустив, як ви пам'ятаєте, я грала в один стрім у гру Wanted Raccoon, і, на жаль, виявилося, що це гра зроблена російськими розробниками. У зв'язку з цим я не рекомендую вам її купувати, і я видалила весь контент, який з нею пов'язаний, зі свого Твіча та зі своїх соцмереж. Наступного разу я буду дещо ретельніше дивитися, що я там збираюся стрімити. Я, власне, розслабилася, тому що я довіряю своєму Steam-куратору, і він не відмітив цю гру, але він не може знати все. Тому ось така от справа. Неприємно, але зашквари трапляються в усіх, і я сподіваюся, що другий раз мені вдасться уникнути того. Кодінг стрім. Ну, кодінг стрім він теж коли-небудь буде, але поки що я просто відчуваю потребу проговорити те, що сталося, не те, що я хотіла би, і ви повинні бути в курсі, що це не окей. І я не хочу, щоб таке повторювалося. Типу, це десь про щирість, мабуть. Більше українських ігор. Треба, треба. Треба подивитися, що взагалі є, тому що я якось не дуже. Цікаво, чи можна мазік з цього зробити. Не дуже поки що заглиблювалася в те, які українські ігри є.
Я впевнена, що якщо я подивлюся більше, то я знайду щось, що мені буде цікаве. Ось. І так, ви можете зробити гру, яка може бути зіграна на моєму стрімі. Так, ми можемо зробити майонез зі страусячого яйця. Це вже інтрига для мене, що ж то має бути. Але подивимося. Так, власне. Трюфель і сушеності треба. Гей, неробот! Ласкаво прошу на мій стрім! Як твої справи, як ти розказуй, що у тебе там робиться? А тут нічого не готово, до речі. Отже, нам тільки сушеності треба принести. Окей, будемо сушити грибочки, мабуть, ні? Ну, грибочків в мене не те, щоб багато. Але я думаю, що можна і засушити. Ось. Але давайте я ще трішки звільню інвентар. Бо, знову ж таки, місця не супер багато, а треба нам всяке. І я, до речі, думаю... Окей, завтра у нас фестиваль, тому завтра ми нічого такого робити не будемо, але нам що потрібно? Нам потрібно... я хочу зробити ось це міні-ковадло, і на міні-ковадло нам потрібно зуби дракона. А зуби дракона здобуваються на острові. Тому я думаю, що я поїду на острів і здобуду... Мені здається, тільки одного зуба не вистачає. Тобто там зовсім не багацько. Непрофесійний сі-шарпер, щоб це його. Тобі не треба бути професійним сі-шарпером для того, щоб писати ігри насправді. Ти ж можеш вибрати ігровий движок, туторіали онлайн існують, і просто, користуючись ним, вже дописати щось своє по бажанню. І, в принципі, це найкраща штука, що ти можеш зробити, і це не обов'язково ж C-Sharp має бути, це може бути щось інше. Також для того, щоб написати гру, тобі не обов'язково написати її добре. Тому що в хорошу гру може написати не тільки професіонал в кодінгу. Рушій. Так, дякую, юзер. Дякую, що виправив. Ти правий, Рушій. Godot. Я би не радила Godot брати, тому що вони теж не вийшли з ринку Росії. Але я не можу сказати, що там з іншими рушіями. Тому робіть своє власне дослідження, скажімо так. Привіт, стародавні, ласкаво прошу на мій стрім. Блокове кодування. Ну та. Типу, є всякі штуки, я думаю... ну, я собі скачала цей Game Maker, наприклад. Там можна як блоками щось кодити, так і писати код просто ручками, відповідно. Це, знаєте, доступно для новачків, скажімо так. І все сильно залежить від того, що саме ви хочете написати. Я думаю, що за бажання можна знайти щось, що буде вам під силу. Більше того, всі, хто пишуть ігри, вони ж не починають з чогось мегаскладного. Ми всі починаємо з чогось простішого і поступово рухаємося до складнішого. Це теж окей, це теж процес. Я це все до того, що написати хорошу гру можна, навіть якщо в тебе не супер високі навички кодінгу. Тобто так, можливо, вона буде не ідеальна, можливо, там буде що оптимізовувати, але, наприклад, якщо в тебе вийде непогано, і ти там, не знаю, побачиш, що в грі є потенціал, або там зможеш її продати, то в тебе просто з'являться ресурси на те, щоби допилити її, зробити кращою. Я і програмування не сумісні речі. Ну, ігри — це ж не тільки про програмування. Є графіка, є музика, хтось має мати ідею, хтось має придумати, як це буде працювати. Є сценарій. І, звичайно, зі Stardew це спрацювало, але в більшості випадків одна людина не може робити все. Тому тобі треба з кимось кооперуватись. Тестер чи що?
Якщо комусь треба відоси по Unreal Engine 5, звертати себе тільки одного чувака на Ютубі знайшов українською. Мені, мабуть, трохи простіше, бо я на інгліші знову ж таки все дивлюся, але... Треба пробувати. В будь-якому разі перша гра, яку ви зробите, буде хріновою. Ну, це факт. Для того, щоб зробити щось хороше, тобі спочатку треба навчитися, зробивши щось погане. Тому що це теж важлива частина процесу. Блоком кодування все робить. Ну ось. Найстрашніше насправді це почати. В той момент, коли ти починаєш зіштовхуватися з різними проблемами і вже вирішувати ці менші проблеми простіше насправді. Тому що ти вже знаєш, що тобі гуглити, і ти просто поступово, крок за кроком, доходиш до чогось цілого. Немає іншого способу, просто немає. Тобто, якщо ви будете чекати, що настане момент, коли ви станете там класним девелопером, і тоді ви напишете свою класну гру, яка підкорить світ, ну, удачі, це ніколи не станеться. Це реально ніколи не станеться. І найкраще, що ви можете зробити, це почати робити і дивитися, що з того вийде. Лікую все з допомогою розводного ключа і кувалди. Найс. Так, стародавній. Недавно пройшов іншу частину Wolfenstein The New Order. Також вночі, як і першу. Також десь опівночі, як і першу. Найс. Це мало бути атмосферно, ні? Мало бути атмосферно, я думаю. Я тим часом, до речі, теж не втрачаю часу. У мене наступного тижня має бути технічна співбесіда. І якщо я її пройду, то це буде просто перфектна штука для поєднання зі стрімами. Ого, з одного страусячого яйця виходить 10 банок майонезу. Це, звичайно, логічно, але я чомусь не очікувала. Так ось. Я маю співбесіду на позицію фрілансера, тобто це не фултайм робота, а погодинна, попроектна, і можна відмовлятися від проєктів. Тобто це якраз те, що мені треба, щоб забезпечувати себе, не приділяти цьому забагато часу, мати час на якісь свої власні проєкти і паралельно готуватися до наступної співбесіди в Google. З надією, що я нарешті таки пройду. Отже, тримайте за мене кулачки, сподіваюся, все буде файно і я буду супер втішена. А якщо ні, то буду робити щось інше, таке життя. Так, продаємо грибочки, трюфельну олію. Так, це треба запакувати назад, і я думаю, що я зараз знову катну до цього, до чарівника в гості. Бо в мене все ще є оця штука. Вона там вартує 50 золотих, зате качає нам дружбу з чарівником. Для нас це вигідно. Та й таке. Так, панове. Що вам ще такого хорошого розказати? На першу частину це точно спрацювало, я не очікував, що у кінці буде купа зомбі-нацистів, а босом буде старий кам'яний монстр, якого пробудили. Нічого собі. Оце там страсті, звичайно. Я взагалі не грала, типу, я не шарю, що там є. Я так дуже поверхнево знаю, про що гра. Але, ну, я впевнена, що грати вночі в неї має бути супер атмосферно. Дякую за спойлери. Ну, мені норм, бо я не збиралася в це грати, всі інші, вибачайте, так і живемо. Тільки Old Blood. Я би ще знала, що там ще є. Пройшов купу разів, окей. Тоді я не розумію, в чому спойлери. Хіба ти думав, що я в це буду грати, але в планах не було. Тому таке. Окей, я зараз трішечки розчищу свою ферму, бо мене починає дратувати кількість дерев, які мені заважають пройти. Legend Fire 12K, best viewers! Woo!
До побачення. Дякую, Бубу-Бу, ласкаво прошу на мій стрім. В будь-якому разі бажаю тобі гарного вечора. Якщо маєш час, то розкажи, як твої справи. Ось, і власне, я на цю позицію дещо розраховую, на яку буде співбесіда, тому що вони якраз дозволять мені уникнути тих штук, які я не люблю в роботі фрілансера. Це говорити з клієнтами та продавати себе, тому що це якраз те, що в мене погано виходить робити. Ось. А там, по суті, це роблять за мене. Ясно, що за це я розплачуюсь дещо меншою погодинною ставкою. З іншого боку, якщо мені не сподобається з ними співпраця, її завжди можна зупинити, і це теж окей. Продавати себе звучить не дуже. Ну, та, але по факту, коли ти фрілансер, ти намагаєшся продати свої послуги, і це саме воно і є. Ти намагаєшся продати свій час, свої навички, і тобі треба дуже добре вміти переконувати, чому треба взяти саме тебе. І я не дуже добре вмію це робити, тому, як правило, замовлень на фрілансі в мене мало, навіть якщо я намагаюся. Тому таке. Так, що в нас ще? О, давайте оце викопаємо. Працює це добре, недавно кілька днів спав і працював здебільшого. Це добре, є робота, це насправді добре, особливо в наш час. Це завжди цінно, і я рада, що все окей. У мене щось цього тижня якийсь реально приплив натхнення, я навіть не знаю. Тобто я прям знову щось захотіла косплеї якісь собі планувати робити. Замовила собі ніштяків якихось на Аліку. Я не знаю. Я сподіваюся, що це не тимчасовий ефект. І що він протримається, але я прям почуваюся людиною, якщо можна так сказати. Тебе чутно теж просування тебе. Та, дякую, дякую. Я просто, можливо, нарешті настав момент, коли я нормально так відпочила. Важко сказати, типу, що саме цьому посприяло. Але рухаємося. Життя не стоїть на місці, треба щось робити. Бо якщо ти не рухаєшся, ти стоїш на місці. І рухатись – це не завжди робити щось продуктивне, якщо що. Інколи просто потурбуватися про себе, зробити щось, щоб відпочити та почуватися добре, це теж рух вперед. Треба щось робити, купувати ніштяки. Так, так. Це правда. Так, ти казав 27 дюймів. Я тебе з цим дуже вітаю, це чудово. У мене менші монітори, у мене 24, якщо я не помиляюся. 27, мені здається, прям завеликим, але тут кожному своє, тому що, якщо я не помиляюся, мій хлопець собі взяв 27 дюймів і дуже з того втішений. Тому це така дуже індивідуальна історія, що саме вам буде комфортно і класно. Але в будь-якому разі, нова техніка, яка вас радує, це завжди чудово. Хочу більше хороших новин від моїх глядачів. Хочу чути, що у вас все класно і все добре. Щоб я могла за вас потішитися. Вон, у Шкереберті скоро робота почнеться. Так, Шкереберті? Продів півхвилини і все. Ну, це логічно насправді. Ти ж не можеш тішитися постійно. Але якщо тобі в повсякденному житті стане якось комфортніше, то це прекрасно. Правда ж? Робота. Так, робота. Нема супервибуху сраки від подарунків. Ну, та. Я тебе в певній мірі розумію, але
Оце от вміння тішитися якимось таким речам, воно ж теж набувається. Як правило, коли в тебе вже є певна насиченість такими штуками, вони тебе тішать менше. Але це окей, це частина життя. Можливо, це той момент, коли треба шукати радість в чомусь іншому. О, фестиваль ще не почався, я думала вже все. Я пам'ятаю просто, що були речі, які мені здавалося, що мають мене страшенно втішити. І коли вони ставалися, то такої прям радості-радості не було. Але це теж зрозуміло. Ми всі живемо в умовах війни, невизначеності. Ніколи не зрозуміло, що буде завтра. І наша нервова система, вона виснажена насправді. А коли твоя нервова система виснажена, ти не можеш настільки радіти речам, як раніше. Робота поєбота. Жиза, жиза, просто жиза. Але що зробиш? Таке життя. Треба працювати, щоб було що їсти, щоб було де жити. Ще не фестиваль. А де? А коли фестиваль? В 10-й чи що? Ми вже це, старі люди, ми вже не можемо ночами на фестивалі ходити. Алло. Алло. О. Все. Це мій улюблений фестиваль, коли нема нічого цікавого, крім того, щоб знайти собі золотий гарбуз в цьому, в лабіринті, чим ми, власне, і займемося. Алло. Треба собі зробити цей смайлик на канал. Алло. Ось хата Баби Яги. Треба зробити собі смайлик з текстом «Алло» і треба собі зробити смайлик «Йожин з бажен». Все. А ми тим часом ходімо за гарбузом. Він не те, щоб дорогий, але свої 5 тисяч чи скільки там, чи 3 тисячі ми за нього одержимо. Після того, як один раз пройдеш по цьому лабіринту, то вже загалом знаєш, як він працює. Але перший раз це, звичайно, завжди загадка. О! Маємо наш золотий гарбуз. Все, вся його ціль в тому, що він дорогий. Тому на чудо не сподіваємося. Так, давайте подивимось, чи тут тільки щось файне продається. Грейвстоун. Та... надгробна плита – це саме те, що мені хочеться поставити вдома в якості декору. Коли Хеллоуін? 30 числа. 30 жовтня. Ось. А цей золотий гарбуз вартує 2500. Не те, щоб багато, але і не зайве. Все, ходімо спадки. Завтра в нас довгий день. Завтра ми підемо здобувати, якщо я не помиляюся, останній зуб дракона, який нам потрібен... на міні-ковадло. На ковадло нам потрібно 50 злитків. Зараз, секунду. Не бачу. О, треба 50 злитків заліза. От... О, і сюди нам треба злитки. Власне, нам потрібно буде ходити в печери, тому що нам потрібно багато металу. Давайте я перевірю, що в нас... робиться в підвалі. Звільнимо інвентар і перевіримо, скільки зубів дракона нам треба. Окей, тут тільки один сирочок, я його лишу. Хай собі там сидить. Власне. Вино і їжу я поки що кладу сюди. Кавуню теж. Так, кінець жовтня, це правильно. Оце я теж кладу сюди. Оце я поки що залишу. І давайте дивитися. Власне, нам потрібно багато заліза, нам потрібно золоті злитки, нам потрібно два зуби дракона. Не один, а два. Тому ми йдемо їх здобувати на острові. Я сподіваюся, що...
це станеться швидко. Костюм не придумав, і я не придумала. Так що ти не один. У мене, власне, типу, є ідеї, може зробити те, про що я тобі розказувала, нікому не кажи. Або зробити якийсь більш відомий косплей. Поки що я думаю, о, я бомби не взяла. Та й добре. Ось, типу, замовити якийсь готовий косплей. А я не взяла цю поливачку. Заодно і бомби прихоплю. Є в мене один косплей на прикметі, але я не впевнена, що я наважуся. Тому будемо бачити. Може бути що завгодно. Ну, загалом так, звичайно, хотілося б щось типу в страшній тематиці. Але це вже як вийде. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю. Пу-пу-пум. Так, нам потрібно ще два зуби дракона для того, щоб зробити ніштяк. Ідея купити убогий костюм людини-павука з Аліка за 100 гривень. Ну, це насправді прикольна ідея, тому що це має бути смішно. І, типу, смішний всратий косплей – це теж прикольна ідея. Не обов'язково ж робити щось класне, тому що для того, щоб зробити прям класний косплей, тобі потрібен скіл. Дитячі, щоб яйця вивалювались. О, то цей, здобудеш собі бан на твічі за еротік контент. Так, вогники нам треба вбивати. То ж в костюмі. Ну-ну. Ну-ну. О, я забула, що вони вибухають. Але... Чи є зміст витрачати на них час, якщо треба просто шукати наші зуби дракона? І я можу ігнорувати цих слаймів. Залізо нам треба здобувати, тому що нам треба прям дуже багато злитків заліза, і залізної руди нам не вистачає, бо я її повикористовувала на бомби. Так, грибочок ми піднімаємо. Так, зубів тут нема, тому до побачення. О, зараз тут будуть ці люди-гриби на нас нападати, ні? Окей. Нічого цікавого, такий собі рівень, ні до чого. Так, ідемо оце поламаємо. Трішки руди собі здобудемо. Але все ще треба не відволікатися від основної мети, тому що я дуже легко занурююсь в оці всякі просто ходіння, бродіння, вбивання і витрачаю час не на те, що потрібно. Так. Власне. Трішки руди, трішки вугликів прекрасно. Зуби дракона не помічено. О, до речі, щодо Хеллоуіну, панове. Я зазвичай на Хеллоуін мала маленьку традицію, що я грала в хорор-ігри. І на цей рік в мене немає на прикметі хорор-гри, тому якщо у вас є щось, що ви могли би мені порадити, обов'язково пишіть. Може, виберу щось з того. Бо мені здається, що на Хеллоуін прям треба грати у щось таке страшненьке, і це буде весело. Ось, минулі роки я грала в Layers of Fear. Також я грала Layers of Fear 2, тобто ці дві гри в нас вже пройдені. Боже, який цей вогник бісючий, я не годна.
Та й таке. Дуже добре, на що я сюди сходила. Одні вогники, ніяких тобі зубів. Ще й виходу не бачу. Дум 3. Блін, я ні в який дум не грала, до речі, походу. Крім самого першого. А це було давно. Так що я щось не знаю щодо того. Треба думати. О, я бачу двері. Добре. Золото беремо. Мідь беремо. Ходімо далі. Кожен раз сюди заглядаю, так ніби там з'явиться в один чудовий день щось корисніше. Не з'явиться. Дуже добре. Сподівалася, що той монстр, коли вибухне, то зруйнує для мене камінчик з рудою, але, звичайно ж, ні. Так, панове. Два зуба дракона. Поки що маємо нуль. Так, ліворуч бачу руду. Але я туди, мабуть, не піду. Ти писав на Аліекспрес костюми, тут такі великі сюрпризи видало. Точно видало тобі цей еротик контент, ні? Я знаю Аліекспрес. Мене не смішило, я, типу, ходила прям по всім категоріям вчора в Аліекспресі. І мені попалася категорія, типа сексі пентіс, типа сексі трусики. І я її відкриваю. І просто буквально перші ж трусики, які мені попадаються, це цей Спанч Боб. Я вам потім скину в Discord подивитися. Я зробила скріншот, тому що це було надто весело. Типу, сексі. Саме те, що треба. Ахуєнно. І не кажи, уявляєш? Познайомився на Тіндері з дівчиною, покликав її на побачення, все доходить до інтиму. Вона знімає джинси, а там на тебе дивиться Спанч Боб. Прекрасно ж! Що може бути краще? Женився би. Ой, Боже. Та, це було би небезпечно. Ти так всім свої слабкі місця не розказуй, а то захомотають тебе швидше, ніж ти хочеш. Так, це все дуже добре, я ніде не бачу кнопку, щоб двері відкрити. Тільки за. Ну-ну. Так, панове, де кнопки? Десь же має бути, ні? О, Боже, нарешті. Господи. Слава Богу. Так, ходімо, дивимося. Я сподіваюся, двері відкрилися, так? Так, супер. Але день якийсь трошки сраченько виходить, тому що я вже на 7-му рівні, і жодного зуба дракона я не знайшла, на жаль. А мені треба 2. В принципі, добре, що ми вже не з нуля шукаємо, але це означає, що у нас просто буде потреба сюди ще ходити. А це мене не сильно тішить, бо я не хочу сюди ходити. Тут ці вогники бісючі. І загалом луту не те, щоб багато. Ану. Так, чудово. Ага, бачу кнопку.
Якщо є кнопка, треба на неї тиснути. Так. Так. Чудово, восьмий рівень. Зубів дракона – нуль. Знайшов маску, де можна роздрукувати якесь обличчя для косплею, кинув другу, він каже, що можна косплей на самого себе зробити. Звучить як план. А прикинь, типу, домовитися зі стрімерами і всім зробити косплей один на одного. Тупо, стусівці косплеять стусівців. Але косплей на самого себе – це, звичайно, епік. Так, файно, що я хоча б знаходжу цю залізну руду, бо це означає, що я вже не даремно сюди припхалася. Бо, знаєте, 50 злитків заліза – це вам не жарти. Мені цю руду ще фармити і фармити. Бо я необачно її витратила на ці, на бомби. Але я думала, що мені просто більше не знадобиться залізо толком і не сильно за це парилася. А треба було паритися. Насправді. Гай, ходи, вогнику. А загалом, панове, у когось є якісь улюблені косплеї, типу, щось, що бачили і прям дуже сподобалося? Я взагалі дуже люблю бачити косплеї на персонажів Відьмака, причому абсолютно на усіх. Кожен раз тішить, коли бачу. І декотрі косплеєри прям дуже класно їх роблять. Костюм жаби. Блін, костюм жаби – це топчик, насправді. Жаби взагалі класні. Я вчора на Аліку дивилася різні сумочки, і я знайшла гаманець для монеток у вигляді жабки. Типу, ти його відкриваєш, і це як рот жаби відкривається. Це тупо одна з наймиліших речей, яку я бачила останнім часом. Не може не тішити. Так. Дуже все, звичайно, добре. Нічого корисного я не знайшла. Все, летимо додому тоді. Сподіваюся, завтра буде успішніше, але поки що нічого корисного не сталося. Продаємо зайве. Ось, і завтра знову полетимо. Завтра, до речі, понеділок, можна буде піти роздати подарунки і тоді знову катнути на острів, продовжувати шукати ці два зуби. Чим швидше я справлюся з цією задачею, тим краще для мене, тому що саме ці печери мене дещо дратують. 3230. Такий заробіток топовий. Прям дуже нам поможе, коли ми будемо здобувати годинник за 10 мільйонів. Все, сьогодні тоді підемо подаруночки роздавати, а не оце все. Все, трохи продали. Тримай діамант. О, от сьогодні вже побільше, вже файно. Реально купити такий суперубогий костюм і все. Я про таке теж, до речі, думала. Мені здається, що це прикольна опція насправді. Ну, типу, технічно це косплей, тому чому би ні? Ми трішки посадимо штук. Оскільки в мене є насіння, то не бачу причин цього не зробити. О, але ці джуніо взимку не працюють, наскільки я розумію.
Окей, не сезон. Треба знайти костюм якогось супергероя, це, напевно, найкрутіше, що є з убогих костюмів. Ну, мабуть, так. Реально якогось Спайдермена або цього Дедпула. Можливо, Дедпула більший зміст, тому що якраз недавно цей фільм вийшов і якраз буде в тему. Так, давайте я оце поки що не бачу. Бачу. Пакуємо сюди. Окей. Заберемо звідси трохи штук. Десь у мене їжа була, ні? Так, власне, у нас є вино і їжа. Ось, і треба в підвал поставити вино, щоб зістарювалося. Але тільки оце. Вино з древнього фрукту, тому що воно найдорожче. Йдемо вже туди, в самий низ запхаємо, щоб не ходити 350 разів туди. Але маємо трішки зістареного пива. Буде нам трішки грошей. Топчик. Небагато грошей, але вони абсолютно не зайві. Тому я загалом рада. Власне, що нам треба? Нам треба якось втішити Клінта. Тому що з ним у нас дружба вже майже там, де потрібно, але все ще не зовсім. Дивіться, у нас з Клінтом на дев'яточку дружба. Я досі не знаю, що він прям сильно-сильно любить. На жаль. Клінт. Газ у нас любить діаманти. Евелін любить діаманти. І Джордж любить діаманти і вино. Власне, каву їм всім можна дати, наскільки я розумію. Просто Евелін діаманти прям обожнює, і в цьому найбільше змісту. Що в нас тут? Нічого. Давайте поїдемо в місто, а потім я займуся фермою трішки. І в завтрашній ігровий день повертаємося до печери здобувати зуби дракона. Бо реально хочеться пошвидше позбутися вже цієї задачі і більше про неї не згадувати. Так, почнемо, звичайно ж, з Клінта. Клінт у нас любить поїсти по класиці. Тому ми йому дамо їжу. Смачного. Цікаво, скільки ще подаруночків треба, щоб на ту десяточку вкачати дружбу. Уф, нема з собою цієї просіювачки води. Так, ходімо, де наша Евелін? Евелін у нас живе тут. 50 подарунків. 50 подарунків – це жахливо. Так, Алекс. Алекс любить їжу і діаманти. Ану, стій. Тримай кекс. Так, дід. Тримай каву. Своїх розмірів не знаю, б зараз замовив костюм. Блін, можеш брати самий маленький. Ти такий худенький, що я думаю, що буде в самий раз. У мене, до речі, дуже часто, якщо я намагаюся замовити якийсь китайський одяг, моїх розмірів їх просто не існує. Тому що по китайським міркам я десь за межею розміру людей. Таких великих людей не буває. Не худенькі, а компактні. Ну, та. Про себе я цього сказати, на жаль, не можу. Марні любить діаманти. Всі люблять діаманти. Капець. П'єр що любить? П'єр всяке любить, вино любить.
Компактний в ширину. Так, це факт. Абігейл любить спайсі іл. Тримай. Все, кого зустріла, того потішила, але не в висоту. Ну, до речі, та, це факт. Чекай, а ти що любиш? Пенні. Що любить Пенні? Хто знає, що любить Пенні? Діаманти. Яка несподіванка. Походу, їм можна просто всім роздавати діаманти, і це буде файно. Окей, ми втішили Гаса, Клінта і Евелін. Правильно? Правильно. Можемо тоді заглянути ще в ці хати. Ти хто? Ти Сем. Що любить Сем? Сем. Вино він любить. Тримай. А ти любиш вино? Вона обожнює вино. Є хлопчики-горобчики. Де ти був? Що ти робив? Розказуй. Ми роздаємо людям подарунки, роздаємо їм вино, тішимо їх. Хто це в нас? Хейлі. Що любить Хейлі? Хто знає? Хейлі. Діаманти. А вино? Хейлі, ти любиш вино? Любить. Добре. Картофані. Всі знато матеріальні і забагато хочуть. Є таке, так. В принципі, рецепт простий: вино та діаманти. Тому я навіть не знаю. Он, Джоді. Діаманти і млинці. Вінсент. Що любить Вінсент? Він у нас взагалі не друг, навіть близько. О, на двієчку. Любить всяке солоденьке. У нас є солоденьке? У нас нема солоденького. Ні, у нас є булочка. О, він не радий. Хем, в'яджадо! Have a nice day too. It's nice to hear you. How are you doing in general? How's life? Чи є косплей на Зеленського? Я думаю, що маску з його обличчям купити можна, якщо захотіти. Типу, навряд чи це складно. Давайте чарівника ще потішимо, раз ми вже тут. Ти хто? Яс. Що любить Яс? Не знаю. Солоденьке вона любить. І не тільки. І квіточки. А рибу ти любиш? Любить. Фанфіки є? Ой, 100% є. Я в цьому впевнена. Я в цьому впевнена. Ану, давайте подивимося. Так. Фанфік про Зеленського. Ану. Зимова Варшава справді заворожувала. Зеленський повільно крокував вечірнім містом, тримаючи в одній руці американо з молоком, а в іншій одвічно улюблений Мальборо, милуючись містом і снігом, який великими пластівцями вкривав вулиці. Початок саміту. Це інше, якщо Макрону потрібно багато з ким зустрітися, але найбажана зустріч, на яку він чекає, звичайно, з Зеленським. І ось довгоочікувана зустріч настала. Чекайте, мені ж цікаво стало, що там далі. Всього пару кроків, і Зеленський у міцних обіймах Макрона. Далі довгі години розмови про політику. І вже настав час прощатися, але це ще не кінець, і вони обов'язково ще побачаться. Саміт підходить до кінця, всі збираються на групове фото. Після саміту всі розходяться по номерам, але тільки не Макрон. Він іде в номер до Зеленського. Сказати, що між ними щось є, дружні стосунки і не більше, так думає Зеленський, але не Макрон.
після того, як Макрон зайшов у номер до Зеленського, звичайно ж, без попередження. Зеленський тільки вийшов з ванни, і він був здивований такому несподіваному гостю. Але вигнати його він не міг. З одного боку, це порушення особистого простору Вови, а з іншого, це всього лиш дружній візит. Так думав Зеленський, але в Макрона були зовсім інші плани. Спочатку Вова запропонував випити чаю. Еммануель запропонував випити вина, щоб вони перейшли в більш неформальну обстановку. Володимир погодився. Сьогодні був важкий день, і їм потрібно трохи розслабитись. Вони випили майже всю пляшку вина, розповідаючи один одному історії життя. Говорили вони до опівночі, поки Вова не заснув в міцних обіймах Еммануеля. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ні, по-російськи не можна, у нас тільки українська або англійська. Зупинись. О май гад, Умеджада, hope you're doing fine. Держспецзв'язку забанить стрім. Мінус стрімерка. Тому що це правило стріму, якщо ти напишеш ще одне повідомлення російською, я тебе забаню. Дякую за розуміння. Так, давайте ми даємо подаруночок нашому чарівнику і їдемо додому. Так, і будемо собі тішитись. Я попереджала. Так ось, продовжуємо займатися нашими справами. Повідомлення видали. А чо? Ти ж нічого такого не написав. Ну, типу, все просто. Я видала людині попередження, людина продовжувала порушити правила, я видала бан, як я їй сказала. Власне, на що ще розраховувати тут, я не знаю. Так, що в нас робиться? Давайте трішки заробимо грошиків, раз ми вже вдома. І будемо готуватись до того, щоб завтра знову піти до печер і шукати наші чарівні зуби дракона. Я, до речі, це була у Клінта, забула відкрити цей містері бокс. Але вже тоді зробимо це завтра. Ой, я завтикала взяти страусяче яйце, могла зараз зробити багато майонезу. Але вже наступним ігровим днем. Це не так важливо та принципово, а коли в нас накопичиться кілька страусячих яєць, я думаю, ми заробимо прям одразу багато. Угу. Дуже добре. Вино, до речі, довго робиться. Хеппі, хеппі! Хеппі, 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 хеппі! Дякую за підписку, Шкереберті. Дякую. Дякую за те, що продовжуєш мене підтримувати. Я дуже це ціную і знаю, що це для мене дуже важливо насправді. Дякую тобі. Завжди рада бачити тебе в своєму чатіку. І, будь ласка, дай знати, коли тобі вже нарешті дійде листівка, бо я чекаю. Так, продаємо ці штуки. Продаємо трюфельну олійку. Ось, зараз будемо звільняти трошки місце під цей під похід до печер завтра, щоб у нас всяких зайвих штук. Сьогодні не дійшла, сьогодні була пошта. Сподіваюсь, що скоро прийде, і я сподіваюся, що вона не загубиться. Я зазвичай найбільше переживаю за те, що вона десь загубиться. Але побачимо, я давно в Україну не відправляла листівки, тому я не знаю, скільки часу потрібно на те, щоб воно дійшло. Тож будемо бачити. Так, власне, трюфель ще можна запакувати. І я думаю, все. Давайте я візьму штуки якісь посушу. І в завтрашній ігровий день ми знову йдемо до печер шукати ці довбані зуби дракону. Скільки поінтів маєш? Так. Давайте дивитися, що в нас робиться. А ми рухаємося в бік того, щоб качати дружбу. Рухаємося в бік того, щоб зробити достатньо ці... Як їх?
злитки заліза. Тобто, в принципі, певний рух та просування в нас є, але, на жаль, недостатньо швидкі. Давайте це я сюди поставлю, щоб було зручніше відслідковувати. І... О, давайте навіть не так. Я вже зараз полечу на острів, і вранці я прокинуся і прям одразу-одразу піду до печер, щоб не витрачати час. Гай, добрий день, а що це вона тут у нас відпочиває? Що ти любиш? Дайте вгадаю, діаманти. Яка несподіванка. Хто б міг подумати? Ох, вже ці жителі Стардію. Все, ходімо спадки. Ось, і в завтрашній ігровий день одразу йдемо до печер, бо нам потрібно здобувати ці зуби дракона. Вже пошвидше з ними розберемося, і буде нам щастя. Саме ці печери мене дещо дратують, я би з більшою радістю ходила в якісь інші, тому що там і ресурсів загалом побільше здобуваєш. О, кокос. Хеппі, хеппі, пум-пум-пум-пум-пум, хеппі, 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 хеппі. Дякую велике за підтримку, юнотику. Дякую, дякую, дякую. Я дуже ціную твою підтримку, я вдячна за те, що ти вирішив підтримати мене. І також завжди рада тебе бачити у себе на стрімі. Дякую. У мене ніколи не було хайпотяга, я не знаю, що він взагалі робить і на що він потрібен. Хто знає, на що воно треба? Малому даруємо кокос. Хзе. От і я, хзе. Ось, а ми йдемо до печер. О, я забула яблучко дома вигрузити. Ну, окей. Ось, і сподіваюся, що ми сьогодні знайдемо наші зуби дракона. Якщо добити другий левел, учасникам дадуть смайлик. А, нічого собі. А що за смайлик? Якийсь з моїх? Бо якщо щось з моїх, то не робіть цього. Пу-пу-пум. Так, давайте дивитися. Випадкові з пулу. О, ну, окей, тоді в цьому певна логіка є. До речі, циво. Скоро, мабуть, знову ж буде на твічі цей сабтембер, коли сабки дешевші. Зазвичай вони в вересні це роблять. Сезону оновлюється. О, то це взагалі тоді прикольно. О, треба буде подивитися, бо я навіть не цікавилася цим. Я якось трішки не встигаю за всякими плюшками, які на Твічі з'являються, і зараз більше дивлюся на те, що я можу використати там для контенту для інших мереж, бо це допомагає більше, ніж всякі оці от штуки. Так, ваші ставки, знайдемо ми сьогодні зубчик дракона чи не знайдемо? Я щось не дуже оптимістична, якщо чесно. Давайте дивитися. Хеппі, хеппі, хеппі. Пам, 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 пам. Хеппі, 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 хеппі. Так. Я бачу руду і кристали, я не бачу зубів дракона. Не те, щоб я проти руди, але я тут не для цього. Так. Так. Хай всі підписуються. Насправді, в першу чергу, я буду рада, якщо ви задонатите гроші на Збройні Сили. Оскільки на даний момент це найбільший пріоритет. Просто якщо їх не задонатите ви, то їх потім задоначу я з того, що ви задонатили мені. Тобто в будь-якому разі вони підуть на щось корисне.
Я інколи все ще думаю, що невже коли-небудь настане момент, коли нам не треба буде збирати гроші на Збройні Сили України. Ви уявляєте собі це? Що колись цей момент настане, коли нам не треба буде дрони, нам не треба буде зброя, не знаю, рації, на що там ще зазвичай збирають. У мене в основному всі на дрони просто знайомі збирають. Просто це закінчиться. До речі, я, мабуть, потім цей момент, де я читаю фанфік, я його просто виріжу та залю на Ютуб, тому хто пропустив, не губіться. За 3 дні буде збір. Так, до речі, я думаю, що банка нам вже доступна, наскільки я пам'ятаю. Тобто донатити вже-вже можна. Так, для тих, хто не в курсі, у нас з 19 по 28 серпня буде проходити благодійний стрімерський маратон. Ми будемо збирати гроші для 2 бригад. На жаль, забула номер ближче до цього. До маратону вивчу. Ось, будемо збирати на дрони та декотрі інші важливі штуки. І буде розіграш подаруночків. Кожні 100 гривень дають вам шанс виграти. Не пам'ятаю, що серед подарунків, пам'ятаю, що здається PS або комп'ютер, щось таке. Ось. Також більше деталей буде згодом, я запощу в Discord. І долучайтеся, будемо дуже раді. Мета зібрати 770 тисяч, якщо я не помиляюся. Тож потихеньку всі зберемо. Також завжди пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, і якщо ви можете здонатити лише 1 гривню, це все ще більше, ніж 0, і все ще приносить користь. Тож, будемо вдячні абсолютно за усі донати. І якось так. І це вже, до речі, 11-й стрімерський маратон. Рада бути частиною таких подій, насправді. Тому що це буквально ще один спосіб допомогти. Так ось. Маратони маратонами, а зуби дракона знайти треба. Шкереберть, де пиво? Точно. Шкереберть, ти сьогодні з пивом чи без? Ану, розказуй. Була знижка чи не було? Ігровий ПК, PlayStation 4, PS3 та інші призи. Дякую, Шкереберть, дякую. Жіночі вареники? Що? Вони що, рожеві? Мені потрібні деталі. Мені потрібні деталі. Не був ще в районі. Угу. Ти, мабуть, підлаштовуєш поїзд до району, до акцій в... В якому магазині ти пиво береш? В АТБ? Район тримаєш. А де твоє пиво? А де моє пиво? Сидимо тут всі, коротше, як не люди. Ні тобі пиво, ні тобі нічого. Просто вареники, але просто типу прикалюху закинув. Ну ти, звичайно, гуморист. Ого-го-го-го-го-го. Коли поштою доставиш. Що це таке? О, зараз омніджеода, та, вилетить. Давно джеоди, до речі, не падали. Оце теж, до речі, чим ці печери трішки в сраті, те, що тут джеоди не падуть. Може, не треба. А чого? Ти відправляєш цьому юзеру пиво поштою. Він його одержує, забирає, відкриває. Оскільки пиво розбовтане, то юзер обливається пивом. І це класна алюзія на те, наскільки ти радий бачити юзера кожен раз у стрімі. Коли в Тернопіль на ставок? Блін, скоріше би. Треба приїхати. Тому спробую друга попрохати, щоб він мені нон-стоп сталкерський прислав. О, до речі, це було би прикольно. Ще си втопиш? Та чо? Та ні. Ви чого? Ніхто там топитися не буде. Хіба ви можете в
втопитися в обіймах один одного. Блін, треба, знаєте, що зробити? Треба собі зробити якийсь ціль, типу, на кількість, не знаю, фоловерів. І коли ми її досягнемо, я буду весь стрім читати фанфіки про Зеленського. Мінус стрімерка, та? Не набираєш потрібної кількості. Думаєш? Окей, тоді давайте так. Коли у мене... коли я наберу 300 фоловерів, то ми будемо читати фанфіки. Хе. В тебе вже 400+. Ага, ага. Ми досягли нашої мети, пора влаштовувати стрім з читанням фанфіків. Треба якось реально просто спробувати. Жарт, у мене їх нема. Це очевидно, тому що у нас всіх немає друзів, інакше ми би тут не сиділи. Інакше ми б в п'ятничний вечір були не на твічі, панове. Уявних проси. Гей, Олено, ти не хочеш підписатися на тваринку? Ні, я вже була до неї підписана, і вона мені взагалі не сподобалась, якась єрунда. Гей, Петро, може ти хочеш підписатися на тваринку? А хто така тваринка? Ну, тваринка – це така стрімерка, вона грає в Stardew Valley і читає фанфіки про Зеленського. Фу, фанфіки! Ненавиджу фанфіки! Stardew Valley, що це взагалі таке? Якась неукраїнська гра. Ні, не буду на неї підписуватись. На жаль, мені не вдалося. Може, ваші спроби будуть більш вдалими. Травинка. Паяє. Що тільки не зробиш, панове, що тільки... Звідки на цих стримах ще плюс 2 персонажі від сьогодні. Я просто забула вас попередити, що сьогодні у мене кооп стрім. І я сьогодні не одна. Так і живемо. Фу. Мені сьогодні півночі снилося, що я на якомусь рейві, і, можливо, у мене через це такі емоції, бо я ніби побувала на справжньому рейві. Втрачаємо тебе. Мінус стрімерка, що зробиш? Що зробиш? От що з вами робить 9 місяців без роботи, панове. Ніколи не повторюйте цього. Хочу рукавичку для розмов на стрімі. Ой, звучить як план, до речі, теж. Я сьогодні взагалі прокинулася і побачила, що мені мама в телеграмі надіслала повідомлення. А мені мама зазвичай не пише, ми по телефону спілкуємося, але коли вона пише, то це або вона якусь фотку скидує, типу, там, цуцика чи ще щось прикольне, або щось сталося. І я така прокидаюся, і я відкриваю фото, і я просто розумію, що моя мама зробила собі пірсинг. Вона просто вирішила собі ще дві дірки у вухові проколоти. І я така... Я просто спочатку не могла викупити, чи це справжнє чи ні, чи мама просто вирішила наді мною поприкалуватись. Але так, моя мама вирішила собі зробити пірсинг. На секунду жінці 60 років. 60? Я правильно порахувала? Ні. Не 60. Оце я дурне. 55. Все. Затоймо. Застрімилася. Ну, коротше.
І вона така, все, круто шарить. Ну та, але знаєш, типу, коли тобі там в підлітковому віці забороняють таке робити, а потім 55 роблять, то вибачте, це дай Боже. Привіт, Єночку, ласкаво прошу на мій стрім. Як твої справи, що ти розказуй? 55, та. Вибачте. Плюс одна єнотиха. Так. Ой, пора додому. Знову ми не здобули ці зуби дракона, але то не страшно. Ось, і також я прокинулася з того, що мені на Ютубі залишили коментар про те, що Wanted Dragoon – це російська гра. І буквально перше, що я почала робити, це гуглити, чи вона дійсно російська, тому що якщо так, то це, ну, зашквар треба видаляти. Ось, і не знаю, щось все на купу. Так що, так і живемо. Дисонанс зі мною два рази привітались за стрім. Та, що є, то є. Мені треба вас якось по-різному називати, щоб розрізняти, але поки що я не знаю, як. Так, тут в нас нічого не готово, ходімо назад битися. Потрібні ці довбані два зуба. Духи сьогодні хоча б в хорошому настрої, чи як? Стас і не Стас. Та, як варіант. Єнот 1, єнот 2. О. От сьогодні, типу, духи в хорошому настрої, може сьогодні щось з того корисне буде. А ну давайте дивитися. Бо біда. Перший єнот, другий єнот. Стас єнот і не Стас єнот. Елементаль захейтив би. Жиза. Жиза. До речі, кому там цікаво, підписуйтесь на Шкереберті, він у себе на стрімах кодить. Можете дивитися на те, як він це робить. Шкереберті, ти закінчив кодити редімку? Чи ще ні? Кодіруюсь. Кажи, чи редімку закінчив? Тільки подумав, і він вже хейтить. Ніби закінчив. Ось, недавно Шкереверть у себе на стрімі зробив для стрімер-бота автоматичну редімку. Можна виграти собі VIP-статус на тиждень. Ось, тому долучайтеся до стріму Шкереберті, щоб ви бачите його наступні проекти. А? А? Рекламу вам роблю. І всі такі, хто у мене на стрімі і вже підписані на Шкереберті, такі, окей, най буде. Через те й не думаю на стрімах. Я хизи, мені, мабуть, трошки не дуже близька ця ідея хейтити, тому що коли ти пишеш щось для себе, інколи є зміст спочатку накодити так, щоб воно працювало, а потім поправити. Звичайно, в ідеалі треба писати зразу так, як треба, але по факту, якщо це твій проект, там, один зі стартових, і ти зазвичай не кодиш, то ти просто не можеш думати про все, і це абсолютно нормально. Тваринка теж кодити буде, мабуть. Але я буду просто на літкоді. Невдаха без сабочки. Шкереберті, Шкереберті, що ти таке говориш? Більше той код переписати. Да. Але, панове, є сили, бажання щось робити, треба робити. Сили і бажання, вони не вічні. З цим нічого не зробиш. Be happy. Brum, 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 brum. Happy, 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 happy. Дякую, Шкереберті, за подарункову сапку для юзера. Тепер юзер у нас зможе використовувати всі смайлики, які захоче. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі за твою підтримку. Дякую, хлопці. Ви сьогодні щось якийсь дуже цей... щедрі. Що це стало?
Що це стало? Вам треба, мабуть, частіше ці фанфіки читати, щоб ви втішені були. Отако. Прочитаєш вам фанфіки, ви тішитеся. Не треба. Я вам буду читати фанфіки про Stardew Valley. Хочете? Хзи, коли рисавнулась. Я можу вам фанфік по... Де це? Stardew Valley. Ууу, фікбук. Ууу. Українською. О, Stardew Valley. Ану, давайте. Зараз я вас потішу, панове. Еліотове сьогодення. Може, ти почалась депресія через читання фанфіків? Я не читала фанфіки до цього. Сьогодні мій перший раз. Давайте. Чи сумує сей Еліот за своїм чарівним будиночком на березі океану? Так. І ні. Бо зараз він нарешті відчуває ту гармонію, яку довго шукав у приливах, викинутих мушлях та багряних заходах сонця, але не знаходив. Як вияснилося, гармонію містив у собі не піщаний пляж перед бурею, що пропонував єдність з невгамовними силами природами, а хтось, хто ладен вислухати та зрозуміти. Близькість з кимось, хто здатен відповісти та порадити, посміятись разом з тобою та помовчати, коли потребує душа. І це не ніякова тиша, яка будує між людьми височенні стіни без дверей. Це спокій, що зцілює. Іделічна гавань, куди після тривалих ментальних метань приємно повернутись. Ян це міг. Той, хто тільки рік назад неочікувано з'явився в долині Stardew та заявив свої права на занедбану ферму, встиг стати для Еліота найближчою людиною. Здавалось, Ян вміє все – водити рибу, складати дрова ледве не зі швидкістю світла, вирощувати неймовірної краси тюльпани, готувати найсмачніші крабові котлетки. Секрет простий. Він просто хутко вчиться та беззаперечно любить свою працю. Так колись сказав сам Ян. Але Еліот йому не повірив і досі не вірить. У справі мусить бути залучена заборонена магія, інакше Еліоту важко пояснити ідеальність свого коханця. О. Ой, Боже. Я не буду це дочитувати, тому що тут дуже багато тексту, тому ми продовжимо грати. Але, панове, на ваше замовлення скільки завгодно фанфіків будемо читати зранку і до ночі. Про солоденькі обійми в Stardew. Адже куди без цього? Підніми праву руку, коли завершиш. Це вже клініка. Так, так і живемо. Так і живемо. Що зробиш? Що зробиш? Життя, воно, знаєте, непередбачуване. Сьогодні ти серйозна людина, яка проходить співбесіду в Google, а завтра ти читаєш еротичні фанфіки про Зеленського на стрімі. Ти ніколи не знаєш, куди тебе занесе життя. Дякую, панове, за окуляри, до речі. Так що таке. Уявляєте, прийти на співбесіду, і в мене запитають, чим ви любите займатися у вільний час, і я скажу, що я люблю ASMR-стріми, де я читаю фанфіки про Зеленського. Мене ж точно після цього візьмуть на роботу, правда? Боже! Шкереберть, шкереберть. Оце тобі сумненько, звичайно. З нескінченними балами. У вас у всіх нема балів, тому що їх позбирав юзер. Що ж це коїться? Хлопці сваряться. Один другому не надіслав пиво і все. І вже не можуть бали поділити.
Взагалі не шарю за Стардіо, але все додивлюсь. До речі, хто такий Себастьян? Себастьян? Хороше питання. Це емо-хлопець. Так. Але не знаю, тут Стардіо, але ж все одно основне це те, що я з вами балакаю насправді, тому не критично. Дуже часто мені здається, що гра це, до речі, така дуже другорядна штука на стрімах. Тому що ми все одно приходимо дивитися якусь конкретну людину, а не конкретну гру. Тому що якщо ти хочеш конкретну гру, ти в неї просто граєш. А так ми приходимо, що робити? Балакати. Читати фанфіки. О, я знаю! Треба для тих, хто погано поводиться, не банити їх, а заставляти їх слухати фанфіки. Мені здається, що це буде гіршим покаранням, ніж бан. Чекаєш кодінг. Коли-небудь, в один прекрасний день, завтра не буде. Зразу кажу, панове, завтра стріма не буде. Підкажіть, як зробити мохіто. Це та робота, на якій я могла би працювати, мабуть. Чекайте, а де це? Де двері? Жіночий персонаж? Джізус! Оце вони! В тебе буде кодінг. Безалкогольне роблю та п'ю. Блін, безалкогольне мохіто це топчик насправді. Освіжаюча штука і смачна. Це прям те, що треба. Це означає пейрінг. Все, Себастьян і головний герой, жіночий персонаж, я зрозуміла. Я, розумієте, я нова в цьому, в світі фанфіків, я мало що про них знаю. І, мабуть, сьогоднішній фанфік про Зеленського – це перший, який я прочитала повністю, бо він був короткий. Але я знаю, що багато людей люблять фанфіки, багато людей їх пишуть. Треба оголосити конкурс на найкращий фанфік про мене і персонажа Стардіо. І хто виграє, той одержить якийсь ніштяк. Жінка в аптеці. Що для чоловіка краще, карвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила за 5000. Тоді візьміть ще й тональний крем від синців. То для себе. Ми засуджуємо домашнє насилля. Пейрінг. Це коли платонічно. А, окей, це те, що ми не будемо читати. Так, панове. Пишемо фанфіки про мене. Влаштовуємо стрім, де я буду читати фанфіки про себе. Переможець одержає від мене... Що б такого переможця запропонувати? Ану, скажіть. За який приз ви готові написати фанфік про мене? Надто сексуальні. Так, таке ми на стрімі читати не можемо. І є ризик, що я помру від крінжі. Фанфік про переможця. Ви пишете фанфік про мене, я пишу фанфік про переможця. Звучить як план. Особливо вони будуть крінжові. Ні, ну мені здається, що в декотрих випадках крінж це обов'язкова частина фанфіків, тому що нащо їх тоді читати, якщо вони не крінжові. Хоча я не знаю, ну типу я жартую, звичайно. У людей є різні причини, щоб їх читати. Все, панове, пишіть фанфік про мене. Хто напише фанфік про мене, тому дарую сапку. Thank you.
мене є. Чорт забирай. Такий план у мене був. Я сподівалася, що ви урізноманітніте моє сексуальне життя фанфіками про мене. Ви мені їх навіть писати не хочете. Ви настільки не хочете писати фанфіки про мене, що ви собі навіть сапки купили. Щоб у мене було рівно нуль шансів їх вам подарувати. Давай, пиши стародавній. Ех. Я десь прорахувалася зі своєю ідеєю, але я не знаю де. Написати, пиши. Про те, як ти закохала свіхрового персонажа в Стардію, і все, давай, пиши. Пиши, Себастіан Фімейл Плеєр, 1079. А чому всіх краш на Себастіан, не розумію? Він же тут не самий ход. Чекайте, а хто тоді ход? Треба подумати. Шейн, Харві, Харві ж збочинець. Мер міста. Шейн Плеєр, не фімейл. Чекайте, а Себастіан і Плеєр теж не фімейл? Безхатько. Да, з Лінусом є. Якщо є з Лінусом, то це топчик. Якщо нема з Лінусом, то це до сраки. Сем і Себастіан, Еліот. Шейн. У нас, до речі, ще один день в печерах без цього. Без зубів дракона, на жаль. Все, а з Лінусом нема? Лінус у нас найкращий персонаж. Має бути з Лінусом. Якщо з Лінусом нема, то біда. Папуга, що підказує про золоті горіхи, то чіпок, що відкриває живоди. Це Клінт. Живоди відкриває Клінт. З Клінтом взагалі можна всякого написати, тому що він же любить з кущів за жінками підглядати. Клінт і Лінус. Якщо про них є, то це життя вдалося. Пінус. Так. Ось ми розгадали секрет його імені. Ой, біда. Ой, хлопці. Це у нас тут, звичайно, розваги. Фу. Так, на острів. На острів, бо нам треба ці довбані зуби дракона. Навіть вчора, при тому, що сказало, що духи в доброму настрої і нам поможуть, ми не знайшли ці довбані зуби. Що за фігня? Так. О, знаєте що? Можна цей чат GPT просити фанфіки писати. Давайте спробуємо. Давайте. Чат GPT. Привіт. Напиши, будь ласка, фанфік про Лінуса Stardew Valley і мене. Розкажи трішки про себе, які у тебе інтереси, що любиш робити, які взаємини ти хотіла б мати з Лінусом у цій історії. Так, давайте. Я люблю їсти і спати. Хочу романтичні відносини з Лінусом. Назва «Тихе щастя в затишній долині».
Ти прокинулася рано вранці, хоча сонний туман, що обіймав тебе. Сонце лише починало, ану чекай. Багато тексту навалює, треба попросити коротшим зробити. Зроби його коротшим. О! Ти прокинулася рано вранці і, відчуваючи незрозумілу тягу, вирушила до лісу. Біля багаття сидів Лінус, задумливо дивлячись на небо. Ти сіла поруч, і він привітався, простягаючи тобі жменю свіжих ягід. «Вони такі ж соковиті, як твої улюблені», – сказав Лінус, спостерігаючи за твоєю усмішкою. «Тут так затишно з тобою», – відповіла ти, відчуваючи тепло його присутності. Лінус взяв тебе за руку. Його погляд був сповнений ніжності. «Я радий, що ти тут», – тихо сказав він. Обійнявшись, ви сиділи мовчки, насолоджуючись моментом. Сонце підіймалося, і ти знала, що знайшла своє тихе щастя в цій затишній долині поруч з Лінусом. У Стардювалі життя просте, але поруч з Лінусом воно наповнене справжнім теплом. Кому потрібні фанфіки, якщо можна просити чат GPT написати все, що тобі треба? Ой, Боже. Фу. Так і живем, панове, так і живем. Так. Якісь казки для дітей пише, не фанфіки. Тобі треба уточнювати, щоб вони були еротичні. О, зуб! Найс! Хоча б один знайшли. Я вже думала, що то ще ніколи не станеться. Панове, ми маємо 5 зубів дракона, можна звідси йти. Супер! Ми закінчили з цими штуками, можна більше за них не паритися. Власне, що нам треба на цю штуку? 10 злитків заліза, 10 золотих злитків і 5 злитків іридію. Чудово. Давайте дивитися, що в нас вже є. Золотих злитків не вистачає, власне. Також у нас сьогодні четвер. Я думаю, що потрібно піти роздати трошки подаруночків жителям Стардю. Чи ми вже по 2 подарунки дали? Ми не дали по 2 подарунки. Тому треба нам всіх втішити. Давайте ходімо цим займатися. Що це за лист? Каміння. Дуже добре. Челік просто такий, блін, ти така класна людина, на тобі каміння. Дякую, чел. Дуже приємно. Саме те, що я хотіла. Так, а це мені не треба. Не можу писати еротичний контент, якщо у вас є інші теми або запити, я з радістю допоможу. Тоді проси романтичний контент. Не може він нам писати, ти диви. Що це таке? Що це таке? Так, вино, їжа, кава. Мабуть, все. Угу. Все, ходімо в місто. Будемо розбиратися з штуками. Відійшов. Та, давай, давай. Боже, я, походу, даремно взагалі пірнула в тему фанфіків, тому що мені тепер цікаво подосліджувати, що ж там ще є. Отако воно, мабуть, все і починається. Спочатку це для тебе жарти, а потім ти починаєш всерйоз це все шукати і хотіти. Дуже добре. Зашибісь. Клінт, що ти любиш? Каву і вино. А оці штуки ти любиш? Такоси.
Ну, в принципі, любить. Ще не десяточка. Ну, добренько. У. Копаємо хробаків. Найс. Зимовий корінь. Ідемо тішити Евелін. Вона у нас що любить? Правильно, діаманти. Хто б сумнівався. Де вона? Ось вона. Чудова. Дідуля у нас любить вино. Так? Евелін вже на дев'яточці, панове. І газ на дев'яточці. Треба продовжувати. Де наш спортяжка ходить? Ми зараз всіх напоїмо вином. Майже рік кожен день читаю фанфіки, все починалося з цікавості. А яка тематика, типу, я не знаю, там умовний Гаррі Поттер чи ще щось? Кинув те, що він написав. Окей, я подивлюся. Бо це цікаво. Це цікаво. Треба, знаєте, писати фанфіки. Треба реально зробити цю редімку, щоб за скільки-то там балів я написала фанфік про вас. Так, юзер, я вирішила писати фанфік про тебе і Шкереберті. У, що ти любиш? Еліот, вино він любить. Тримай. Це трагедія. Прикинь, Шкереберт відійшов, і він навіть не підозрює, що я тут вже фанфік про нього писати зібралася. Тож там багато фандомів. Окей. Треба і мені подивитися. Раптом там буде саме те, саме ті герої, які я хотіла б, щоб були разом, і вони нарешті будуть разом. І саме тоді я відчую, що все в моєму житті саме так, як має бути. Немає ніяких навіть близько сексуальних зв'язків на Твічі, бо то була би біда. Це не заважає мені їх придумати. Ти не маєш контролю над моєю фантазією. Я можу прямо зараз уявити все, що завгодно. І ти не можеш мене зупинити. З іншого боку, ви теж можете уявити все, що завгодно. І я теж вас не можу зупинити. Тому, знаєте, така палиця з двома кінцями. Так що... Добре, що про мене мало що відомо. Я все ще можу про тебе щось придумати. Але я не буду. Цікаво, що б ти там придумала. Ні. Мені треба над цим подумати. Я поки що не готова до написання фанфіків. О, він радий. Легше думати фанфік про двох осіб, які існують. А чо? Чому це легше? Ну, типу, це ж по великому рахунку просто фантазія. Ти можеш придумувати абсолютно все, що завгодно, про абсолютно кого завгодно, і... Ну, тебе, власне, нічого не зупиняє. Хейлі. Що любить Хейлі? Угу. Вино і діаманти. Тримай вино. Особисто важко придумати людину або персонажа. Не знаю, мені, до речі, не складно. Типу, якоїсь принципової різниці між тим, щоб придумати нову людину або використати все існуюче, вже існуюче, для мене немає. Тобто, можна ж просто безкінечно фантазувати. Коли будеш писати про мене, будь ласка, забудь про мій скін у вигляді Sailor Moon. Я про нього і не пам'ятала, якщо чесно. Поки ти не сказав, я про нього не пам'ятала. Так, Кент щасливий. Ти хто? Це Вінсент. Вінсент любить солоденьке, але в мене нема солоденького. Давайте спробуємо йому дати таке. Окей, ну він принаймні радий. Спеціально нагадав і вимахується. Чесне слово.
Чесне слово, я думаю, це не випадковість. Я думаю, що якраз цей скін і треба зробити. Можна, наприклад, вигадати, що от, стародавній давно був закоханий в свого друга Івана і не знав, як зробити перший крок. Днями і тижнями він спостерігав за Іваном здалеку, за його чарівною посмішкою, за його сильними руками та за його лагідно скуйовдженим волоссям. Але одного чудового дня він зрозумів, як зробити перший крок та заявити про свої почуття. Він знав, що Іван полюбляє грати в онлайнову гру, і вирішив створити персонажа, який точно привабить Івана. Стародавній розпочав це з того, що хотів вибрати привабливу зовнішність для своєї персонажки. Недовго думаючи, він вибрав крашиню свого дитинства – Sailor Moon. І так розпочався його шлях до завоювання серця Івана. Бачите? Це легко! Ти читаєш один фанфік, і ти знаєш їх всі. Уявляю свого друга Івана, який нещодавно приїхав із Німеччини. Ось бачиш? Ось бачиш? Я можу придумати штуки про тебе, не знаючи тебе. Це легше, ніж здається. А, тут зачинено. А тут? Так, а тут у нас є П'єр. Який любить каву і вино. Хто б сумнівався. Тримай каву. Все, чудово. Ходімо тоді до себе на ферму, трошки приведемо штуки в порядок. Сподіваюсь, твої фантазії збудуться. Все може бути, ми ніколи не знаємо, адже наше серце завжди нас веде кудись. І ми повинні його слухати. Тільки тоді найкращі речі з нами стаються. Фу. Треба, мабуть, вас трошки пожаліти, бо надто багато несподіваних речей на один день. Так, так, стійте. Що я намагаюся зробити? Оце запакувати. Мені норм. Все, зразу видно, хто любить фанфіки читати. Я вас розкусила, панове. Я вас розкусила. Тему буду пиздіти з носком на стрімі, куди ще гірше. Блін, а чому б ні? Чому б ні? Це ж весело. Панове, ми її зробили. Ми зробили міні-ковадло. Перша задача на сьогодні виконана. Дайте оновимо тільки. Отако. Міні-ковадло готове. З чим я вас і вітаю. Буду читати про Рейвен та Робін. Я навіть не знаю, хто це. Jesus. Тяжко, тяжко. За вами не встигаєш. А, юні титани. Окей, окей. Я не знайома з ними взагалі, тому не дивно, що я не знаю, про що мова. Так, давайте візьмемо яблучок і фрукт. І давайте оновимо, що там у нас по зароблянню ніштяків. О, дивіться. Як знала, що тут уже все. Згадав, що в мене є укулеле, треба буде забали канал чи щось таке, грати якусь пісеньку. Пісеньку. У мене були думки купити собі укулеле, але я не змогла пояснити, на що воно мені треба, і тому досі не купила. А укулеле — це прикольно, до речі.
О, щось мене повеселили ви з тими фанфіками, панове. Я тепер не можу перестати тішитися. Так, маємо. Також, до речі, непогано, що у нас вже є 600 тисяч золотих. Тобто ми потихеньку наближаємося до першого мільйона, відповідно, гроші заробляються. Боже, сподіваюсь, там Шкереберть не вмер від крінжі. Зараз Шкереберть сидить і гуглить, як стерти собі пам'ять, щоб не пам'ятати, як я читаю фанфіки на стрімі. О, у нас вино готове. Це насправді прекрасно. Це означає, що у нас буде ще більше вина, яке можна зістарювати і заробляти з нього багато-багато грошей. Так, маємо вина вже на 80 тисяч, і це воно навіть не зістарене. На стрім вже темно придумав, треба буде ще караоке вечір час від часу робити. Та, я теж, до речі, думала про караоке, але я не впевнена, чи мені вас не шкода. Бо голосу в мене немає, хто б сумнівався. Так, нам треба ще один... Стоп. Ще один древній фрукт запакувати. І треба за цим, за трюфелем сходити. В нас слуфу. Теж не дуже. В цьому теж, мабуть, є свій прикол. Та. Я зазвичай, коли мені хочеться прям щось цікаве намутити, то я думаю про кулінарні стріми. Але щось я не впевнена, що вони вам треба. Тому кулінарних стрімів у нас нема. Так, чекайте, а що я хочу зробити, хтось знає? Що я намагаюся зробити, крім того, щоб баклажан сюди запакувати? Трюфель я десь лишила, все, я згадала. Ось. Купа трюфелю. Невикористаного. І вино. У мене є слухи, для себе нормально співаю, але зі сторони це люта шляпа. Я от хизити, може, мене ніколи особливо не оцінювали, але мені здається, що співаю я мега крінжово. Принаймні, коли я співала, мій кіт тікав з кімнати. І мені здається, це не дуже хороший знак. Але. В школі всіх в спів розйобував. Блін, у мене не було співу в школі після 3 класу, і я вже навіть не знаю, що і як. У нас просто була біда в тому, що у нас в класі, в тому класі, в якому не було співу, у нас ні в кого не було голосу. І, відповідно, якщо ти хоча б попадаєш в мелодію, це вже було ніфіга собі. Так що... важко себе оцінювати, коли інші співають взагалі погано. Вчителі з музики всі хвалили. Найс. Можеш реально спробувати поспівати на стрімі? Тому що чому би і ні? Чому би, власне, і ні? Головне, додай в репертуар такі пісні, як «Пес Патрон» і «Гарна українка я». І я думаю, що це буде успіх. Треба їжі тваринкам купити, до речі. Це «Гарна українка я». Я танцюю гопака. Гоп-гоп, гопака. Я танцюю гопака. Чи всі вже забули за цю пісню, і я вам ці в'єтнамські флешбеки щойно зробила? Якщо так, то пробачте. Але я не могла вчинити по-іншому. Так. Боже, стародавні, вибач. О, такий у нас сьогодні стрім. Що тут?
Ти пропустив, як я про стародавнього фанфік склала. Останнім часом рвати голос з'явилось, навіть Джей Мінус хоче якусь пісню вальну. Тут про грудно, вона, типу, має бути крінжовою, щоб флексить можна було. Чому би ні? Ну, типу, серйозно. Я не знаю. Ми живемо в той час, коли є зміст робити якусь крінжу, хіхікати собі з неї і так і жити, тому що це прикольно. Перемів в конкурсі фанфіків про тебе? Ні, я цим авансом. Втік! Юзер, що ти мені людей тут лякаєш? Може, я хочу про нього фанфік написати? А, Шкереберт, я забула. Тебе чекає важливий анонс. Я не впевнена, що ти до нього готовий. Але тебе чекає важливий анонс. Я вирішила, про що я буду писати свій фанфік. Ти готовий? Я буду писати фанфік про тебе з юзером. Я назву його «Кохасики на відстані». Вівторок факторіо. Як вишто. Я знала, що ти до цього не готовий, але я вважаю, що ваше кохання заслуговує на те, щоб бути увіковічненим. Автомод, спиш? Автомод такий, я повністю з тобою згодний. О, автомоду навіть нема що заперечити. Він такий сам в ахуї. Ой, фу. Ось ви сьогодні мене смішите, панове. Щось сьогодні весело, як ніколи. Що це стало? Ану, розказуйте. Як так? Що ви мені в повітря щось напшикали, що мені весело, чи як? Звідки інфа, що ми з юзером досі на відстані? Хороший поворот сюжету, до речі. Дякую. Хіхікаєте в ніжних обіймах один одного? Боже, зупиніть мене хтось! Я негодна. Фу. Так. Зараз ми запакуємо сушеності. І, власне, що нам ще треба зробити? Нам потрібно здобувати багато заліза. Угу. І треба сходити до чарівника в гості, я так думаю. Сидите, хіхікаєте. Ну-ну, ну-ну. Гарна українка я. Ой, божечки, я не годна з вас. База. Живи з цим. Ой, боже. Та, це все, звичайно, весело і добре. Але. У нас тут справи взагалі-то є. Живи з цим. Настрочить 2 тонни тексту. Та, буду вечорами писати книжку про вас. А Шкереберть, щоб мені помститися, напише про мене пісню. Ой, не пісню, а фанфік. І назве його Огурик. Вгадайте, хто буде моїм партнером. Так,
тішимо чарівника. Маємо дружбу на 7. Тваринка-травинка. О, типу, у мене любов з моїм темним альтер-его. Це, до речі, звучить як план. Моя зла сестра-близнючка, з якою у нас таємне кохання. Оу май. Чого я маю вспокоюватись? Я цей, тільки ввійшла в смак. А ви вже хочете, щоб я се вспокоїла. Зарезервувати нікнейм Травинка. Та, я буду як ці СММ-ники маслотом в Твіттері. На кухні чи чо там? Добрий день, я і так на кухні. Ану, чекайте. Ой, як би то вам показати? Зараз. Я, між іншим, і так на кухні сижу. Ану? Опача! А що це, кухня? А що це, я сижу на кухні? Хто би міг подумати? Ге! Я на один крок попереду. Ви мене ще тільки послали на кухню, а я вже на ній. Ге! Підсвідомо купила хату-кухню. Так, ви розумієте, моє ДНК, воно підсвідомо тягне мене на кухню, тягне мене до дихання маточкою, тягне до натхнення чоловіка, до звершення. А! Хвилинку. Отко. Так, давайте подивимось, що в нас тут робиться. Когось би заліза нам. Листвіч не витримає таких жартів, взірветься. Думаєш? Слабаки. Що нам ще робити тут, як не розважатися? Я оплачую інтернет для того, щоб балуватися і прикалуватися. Чим я, власне, і планую займатися. Так. Алло, відправляю посилки швидше, ніж телемарт. Тримаю в курсі. Раптова корисна інформація від Шкереберті. О, давайте напишемо фанфік про Алло і телемарт. Всі вважали їх конкурентами. Але насправді, єдине, в чому вони конкурували, це в знаках уваги, які вони приділяли один одному. Щоп'ятниці Алло прикидався раніше та варив каву для телемарта. Але телемарт був на крок попереду, адже він вже був у пекарні та купував свіженькі круасани для свого коханого Алло. Стала моя дівчинка зіркою на Порнхабі, навіть мій батя в її топ-донаті. Найс. Звучить як наступний TikTok вірусний трек про Укрпошту і Нову пошту. Я, звичайно, вибачаюся, але такі вже є. В Твіттері вже писали. Мені здається, там навіть малювали ці картинки, де вони разом. Так що... Так, все, що ми придумали, Твіттер уже давно зробив. Поїзд їде. Що мені з вашого поїзда?
О, дивіться, тут хоча б якось повеселіше. Хоч руди якоїсь здобули. Так давно був вірусний TikTok. І я щось, значить, пропустила. У мене через те, що я знаходжуся в Польщі, мені вилазять всякі польські мемаси, і я через це частину україномовного контенту просто пропускаю. Типу, у мене там така каша з польського, українського, англійського. І інколи вилазить чеське, угорське або румунське. Так і живем. Окей. Можемо ще залізних слитків зробити. Сьогодні одночасно замов дві посилки десь о 14-й. Відправка ЛО 17.33, Телемар 19.58. Давай подивимося, що до тебе швидше прибуде. Відправити це півділа. Та. Все одно приїдуть завтра. Ну, це насправді головне. Дивіться, маємо смарагди, маємо рубіни. У, що ми тільки не маємо. Так. Ми маємо багато ресурсів, але все ще недостатньо, щоб зробити всі штуки, які ми хочемо зробити, власне. Угу, угу. Окей, у нас зараз зима, панове, і нам треба... Треба штуки загалом. Ми будемо ходити в пустелю до печер, щоб там... Чекайте, на що мені в пустелю до печер? Мені потрібні зараз залізні злитки, а для цього мені можна і в звичайні печери ходити. Просто на ті рівні, де у нас є цей... Залізо. Так що будемо фармити зараз цей. Залізо. Сьогодні монітор приїхав, до речі. Найс, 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 найс. Щось ви там всі тішитеся. Що ти замовив, до речі, Шкереберть? Он, єнотик замовив цей монітор. У мене моє маленьке дівчаче щастя, тому що я замовила собі класних колготок на Аліекспресі. Мікрохвон. А який? Я вже за тебе рада, що ти його собі замовив. Розказуй, що маєш. Вже про це казав. Ну так, але це подія, і вона вже сталася, і ти радий про неї повідомити. Це нормально. Ось. А я, коротше, тупо, щоб ви розуміли, я собі купувала колготки в Польщі. Одні за 60 злотих, інші за 90. І ті, що за 90, порвалися на другий раз, як я їх вдягла. На другий раз. Йожин з бажен. І я така, типу, блін, що за фігня? Пішла на Аліекспрес, замовила собі за 75 злотих 9 пар колготок. І така, думаю, господи, вони як порвуться з другого разу, мені хоча б так сумно не буде. Бо то якась біда. Склероз. Все, ти цей, єнотьку, потусувався зі старими людьми і став як старі люди. Цього не уникнути. А вони не рвуться. Та вони, скоріш за все, порвуться, але, типу, просто коли ти купуєш колготки за долар і вони рвуться на другий раз, це не так сумно, як коли ти купуєш колготки за скільки? За 20 доларів. Так що, сраку гарнітуру Хаторовську, Дешманський. Головне, щоб він працював і давав звук нормальний, тому що, в принципі, багато мікрофонів можна в ОБС-ці докрутити до плюс-мінус нормального звуку. Ну, це факт. Так що... Те, що він Дешманський, не означає, що все буде погано. Так само, як дорога техніка не гарантує, що на стрімі в тебе будуть глядачі. Що буде краще, ніж зараз, вже не дарма. Так, я з тобою погоджуюсь. Купив собі Хатор мікрофон окремий, він хороший, багатофункціональний.
Мені, в принципі, доводилося бачити людей, у яких хороший онлайн, і при цьому в них просто, типу, звичайні навушнички, гарнітура, типу, нічого особливого. І все ще їх люди дивляться. Тому техніка, звичайно, зручно, прикольно і допомагає, підвищує якийсь рівень задоволення від власних стрімів, але не гарантує тобі успіху, якщо можна так висловитись. Так, що таке? Типу, тобі не потрібен класний мікрофон для того, щоб написати фанфік. Тобі взагалі не потрібен мікрофон, щоб написати фанфік. Сна причина нашу купив відірватися від навушників. Ага. Це, до речі, досить зручно. Я пам'ятаю, що до того, як я купила мікрофон, я стрімила в навушниках. Вони у мене досі є. От я собі Razer купила, їм уже, слава Богу, 5 років, вони досі працюють, все з ними окей, якщо що. Але це все ще було досить дискомфортно. З іншого боку, коли я була в навушниках, то мені було трошки більше змісту вдягати якусь прикольну футболку на стрім, тому що її краще було видно. А зараз я щось взагалі забила. У мене тупо майже всі стріми в одному і тому самому одязі. І єдина причина, чому я сьогодні не в тій самій футболці, це тому, що вона випрана. Це реально єдина причина. А так, пам'ятаю, у мене ще ціла окрема категорія була, коли я купувала одяг. Я думала, щоб такого для стріму гарненького купити. Так що так. Але мікрофон — це реально комфортно. До речі, коли мають дзвінки з рекрутерами, то на багатьох справляє враження те, що в мене якийсь там професійний мікрофон. І частина з них питає, яке в мене хобі, бо їм просто цікаво. У мене, до речі, цього тижня був мега милий дзвінок з рекрутеркою, тому що вона там питала... Щось вона у мене запитала, я сказала, що, типу, моє хобі – це стріми. І вона запитала, що я роблю на стрімах, я сказала, що я граю в Stardew Valley, і вона була страшенно втішена, бо вона сказала, що Stardew Valley – це одна з її улюблених ігор. Я, мабуть, ще настільки втішених людей, які чують про те, що я стрімлю, не бачила. Ти така: пишу фанфіки про юзера і Шкереберті. І вона така: о, будеш нам писати пости для соцмереж. Нарвешся. До речі, та. Реально можеш нарватися. Непогано набрав бали на геотастік, можу кинути, якщо цікаво. Ну, давай. Вона блефує, ніяких фанфіків не буде. Звичайно, не буде, нема мені що робити. Коли, Шкереберть, в тебе буде якесь там anniversary сапки, тоді і настане той момент, коли я виконаю всі свої обіцянки. Хо-хо-хо. Я, до речі, реально подумала, що якщо говорити про фанфіки, я їх скоріше би писала, ніж читала. Ці нехотілки завжди найбільше хочуть, але жмуться. Класика. Класика. Це інколи буває ця реверсивна психологія, коли кажуть: тільки ні в якому разі це про мене не пиши, щоб ви точно написали. Так що я все про вас знаю. Річна сапка. Спеціально нагадує. Так, так. Все, таємницю розгадано. Шкереберть, чекай. Паліво. Ні, ви розумієте, будь-який фанфік, який я би написала, він би не переплюнув фанфік про Зеленського та Макрона. Так що, розумієте, я не можу досягнути рівня
професіоналів. Що б я не написала, воно не буде настільки епічним. Це тільки для вибраних. О, що це у нас таке? Так, дуже добре. До речі, заодно трошки вугликів назбираємо, тому що вони нам теж завжди потрібні. Миш замовив wireless. Ууу, вітаю, вітаю. Ласкаво прошу в світ батарейок. Так. Цей, зроби нам потім розпаковочку. О, я знаю. Я знаю, панове. Я напишу фанфік і викладу його на Buy Me a Coffee. Або зроблю цей послугу, щоб ви могли в мене замовити на Buy Me a Coffee фанфік про вас. Кинув. Добренько, стародавні, якщо це в Discord, то я потім подивлюся. Хочу крісло Хатора, але в Польщі ніде нема. Поки що нема. Може, ще буде. Ти ж казав, що ти щось у них питав, чи вони там не планують. Чи акумулятор, чи батарейки. Ну, у мене мишка на батарейках. Типу, у мене Logitech. Я вже дуже давно беру саме таку модельку. Типу, у мене просто коли вона ламається, я купую таку саму і все. Вона тиха, вона мені дуже комфортна і... На даний момент не відчуваю потреби шукати щось інше. Перша миша тільки синя. У мене є, секундочку. У мене є і синя. Отка. Але типу оця... Вона голосно клацає. А оця, у неї тихий клац. Типу, вони майже однаково виглядають. У них трошки різний на дотик матеріал. Типу, не сильно, але буквально трішечки. І оця чорна, вона тихенька. Ось і вся відмінність. В школі такі були. Та. Мені здається, вони у всіх були, тому що їх було легко купити. Вони всюди продавалися. І вони, в принципі, ну, нормальні. Типу, я не можу сказати, що там якась мега-супер-пупер миша, але мені з нею комфортно, і тому я продовжую ними користуватися. Якось так. Angry Frog. Папуга. Speed Boost. Ай, байдуже. Так що так і живемо. Чекайте, а я що, сходи не знайшла ще, та? О, топчик. Я пам'ятаю, у мене був біль. Я колись хотіла купити собі якесь там прикольне геймерське крісло, і я була в Києві. І там є магаз, де всякі оці ніштяки для геймерів, типу мишки, клавіатури, крісла. І я перемацала абсолютно всі крісла. І вони всі були мені незручні, тому що вони абсолютно всі зроблені на вищий зріст. І жодне з них мені, типу, не було анатомічним. І я, коротше, з тих пір страждаю, тому що купити крісло мені дуже важко. Ех. Панове, панове. Сьогоднішній стрім це звичайно цей. Що сьогодні тільки не відбувалося? Ми сьогодні читали фанфіки. Ми сьогодні цей. Господи. Вигадали Петра і Олену. Зробили штуки.
Вирішили, що будемо писати фанфік про юзера та Шкереберті. О, я знаю, я придумала. Я напишу фанфік про юзера і Шкереберті, але юзер і Шкереберті як тваринки на моїй фермі в Стардію. Старі би за школу казав, що в школі такі були, а вже на роботу треба ходити. Блін, не нагадуй. Не нагадуй, бо в школі я була останній раз в 2008-му. В 2008-му. Це було 3 вічності тому назад. Ви можете собі взагалі це уявити? Шкереберть, до речі, цієї осені знову йде в школу. Тільки викладати. 4 роки тому. Теж немало вже. Ну все, це, звісно. Це все. Я щось недавно згадувала, що взагалі був ковід. Карантин. Я така, га? Типу, це вже здається чимось таким далеким. Закінчив 2017-го. Jesus. Оце ти мале. Звичайно. Я закінчила універ раніше, ніж ти закінчив школу. Боже! 7 років. 7 років. Панове, ви не на тому стрімі жалієтесь, що це було давно. Я старіша за Google. Оце флекс. Пиздюки дідовські. Дід — це взагалі цей стан душі, це не вік. Так само, як батя. От батя — це стан душі. Ти не стаєш батьою, ти ним народжуєшся. Ти або батя, або ні. І наявність дітей тут абсолютно ні при чому. Вічно дід. Ну ось. Бачиш, воно так і працює. Хтось народився і вже дід. З цим нічого не поробиш. Життя воно таке бентежне. На тому. У нас цей відчитання фанфіків до скарг на те, що ми старі, скільки, 20 хвилин? Народжений бути дідом, супергерой. Та, тебе вкусив дід, і ти став людиною-дідом. Блять, це так погано звучить. О боже. Музика на стрімі буде? Ніякої музики на стрімі. Фу. По нашій дорозі одразу впізнав Україну. Класика. Тупо класика. Ой, боже, хлопці. Що вам сказати? Шейн нам їсти надіслав. Дуже добре. Наче не намагався збудити, було б дивніше. Ну так, це правда. Це правда. Ой, божечки. У нас тільки 2,5 години стріма, у мене таке відчуття, що я вже 4 години відстрімила. Щось багато енергії йде. Але це насправді добре. Гірше, коли стрім не йде. Так, закидуємо ще злитки заліза, щоб готувалися. Так, фестиваль льоду. Миша на акумуляторі. Топчик. Це прекрасно насправді.
Це реально прекрасно. Так, чекайте, що я хочу зробити, хто мені скаже? 25 у нас злитків. Ще трохи ми зробимо. Нам треба ще. І побільше бажано. Так, це ми продаємо. І оце я ще пакую. Мікрофон ні. Ну, у мене теж мікрофон з дротом, це ж не проблема. Типу, таке життя. Все, ходімо далі в печери. Нам треба ще більше заліза. І завтра понеділок в горі, тому ми будемо цей... роздавати подарунки. Треба буде Клінту ще подарунок дати. І взагалі всіх потішити. Може, ми з Клінтом нарешті вкачаємо дружбу на десяточку. Це було би топово. Та, давай, юзери, гарного тобі футболу, гарного тобі вечора. Дякую, що заглянув на стрім. І побачимося у вівторок. Дайте пану бан. А чо? Стріма на футбол. Чому би ні? Ти просто заздриш, що у людини є життя поза компухтором. Не те, що у нас. Ми тут з жопним кіхтем вросли в стілець і все. І тупо все. Факт. Ну? От прикиньте, десь існують люди, які взагалі виходять на вулицю і говорять з іншими людьми. Ви можете собі таке уявити? Бо я не дуже. Типу, у вас що, є друзі? Це не привід тікати, не попередивши. Так він попередив. Альо. І написав, що йде на футбол. Раніше, до речі, на волейбол ходив. Щось в житті юзера помінялося. Так що... так і живемо. Сенегал з Кенією. Ти їх хоча б якось впізнаєш. Футбольний м'яч пробили. Може бути, може бути. Щось там явно сталося на тому волейболі. Нам треба знати. Так, давайте дивитися. Шукаємо драбинку. Збираємо ще більше заліза. У Африці небагато країн з Google мапами. О, я не знала, до речі. Це, в принципі, логічно, я просто про це не задумувалась. Так. Я якось проходила співбесіду в українську компанію, і вони хотіли людину, яка дуже добре вміє оптимізовувати веб-сайти. У них було казино, яке орієнтувалося в основному на бідні країни Африки та Азії. І, ну, відповідно, там у людей ресурси телефонів дуже обмежені, вони в основному з телефонів в казиношці сидять. І треба там дуже добре оптимізовувати. Але мені якось так сумно стало, що, типу... у людей там життя і так бідне та погане, а є ще люди, які просто роблять казиношки, щоб витягувати з них ще більше грошей. Я не знаю, мені щось прям дуже сумно від того стало. Взагалі, якась тема казино максимально неоднозначна для мене, тому що, з одного боку, так, це дорослі люди, які там грають і самі вирішують, що їм робити зі своїми грошима, але, з іншого боку, це штука, яка викликає залежність, і люди там програють величезні суми.
Але тоді інше питання, чому мене так само не напружує, наприклад, виробництво алкоголю? Адже люди, які п'ють, вони теж можуть бути залежними та руйнують своє життя. І якось так. Типу, в мене нема чіткого розуміння, чому до казино я ставлюся гірше. Як у вас з цим, до речі? Ставлення до казино. Бо, типу, з одного боку теж є розуміння, що азартні ігри, вони завжди будуть. Легально або ні. Але не знаю, яка це для мене в певній мірі слизька тема. Так, маємо смарагди. Мені здається, що в житті якийсь інший, ніж в інтернеті. Тому що ми всі в житті трошки інші, ніж в інтернеті. Це абсолютний факт, і працює воно так абсолютно з усіма людьми. Я тобі скажу навіть іншу річ, коли ми говоримо різними мовами, у нас дещо інша особистість під кожну мову. І це не спеціально, просто воно так працює. Типу, ми всі 100% дещо інші. Дуже важко бути і в житті, і онлайн абсолютно однаковим. В Африці з Google покриттям: Туніс, Сенегал, Гана, Нігерія, Уганда, Кенія, Руанда, Ботсвана, ПАР, Лесото та Есватіні. І все? А якесь Марокко? Я не знаю. Єгипет, він же в Африці, правильно? Виправте мене, якщо я сказала дурню, бо у мене з географією погано. Але, типу, там немає Google карт? Навіть в житті майже не матюкаюсь, бо якось не помічав, в інтернеті жесть. Ну, якась саме цензура, можливо, спрацьовує, що в присутності інших людей матюкаєшся менше, а коли ти на стрімі, то немає відчуття, що там є люди, які тебе слухають. Це нормально. Ще є така фішка, що з людьми, яких ти знаєш добре, ти поводишся інакше, ніж з людьми, яких ти знаєш гірше. Це теж абсолютно нормальна історія. Ну, бо реально нема. Ну, камон! Ну, я ж прихожу. Що є? Ти бачив, я навіть останнім часом не говорю про ці венозні члени в тебе на стрімі взагалі-то. Я виправилась. А то було кожен раз. Одне й те саме. Буде, це ж не проблема. Краще вже це, ніж фанфіки, та? Так. Окей, ми маємо досить непогану кількість заліза, я вам скажу. Мені здається, що достатньо. Та й фанфіки. Ну та, тут у різних людей різний рівень страждань від фанфіків, тому що мене це, наприклад, веселить, але у юзера там прям страждання були. Бідося. Будемо. Влаштую якось вам стрім з читання фанфіків. Гейпрон не дивлюся, але навіть про таке можу говорити. Ми не ставимо на ти. Ну, говорити то говорити, типу, ти ж не уявляєш собі в усіх подробицях те, про що говориш. Хоча хто тебе знає? Хто там тебе знає? В
нас 2024 рік, ми нікого ні за що не засуджуємо. Все, що роблять дорослі люди, які дали свою активну згоду на ці речі, все окей. Правильно? Правильно. Так, а ми, власне, що? Ми нафармили собі заліза, і я думаю, що ми зараз зробимо ще це. А, ковадло. Я думаю, що можна йти назад на ферму і займатися виготовленням ковадла, а не оце все. Виправили метвічне заборонено було. Факт, факт. Так, що ми маємо? Ми маємо вже 35 злитків заліза. Нам потрібно 50. Так що ми вже майже зробили стільки, скільки нам потрібно, що, в принципі, дуже навіть чудово. А це означає, що в сьогоднішній стрім ми встигаємо зробити ковадло, як мінімум. І от з дружби, до речі, найбільш непередбачувано. Тому здобування дружби відбирає в нас більше часу. Але нічого, потихеньку рухаємось. Але це цікаво, в Єгипті, як і у Мадагаскара, з Танзанією воно є, але їх дуже мало. Немає як таких, щоб усі дороги чи щось таке. Відсили лише шмат дороги, вулиці. О, цікаво. Цікаво, з чим це пов'язано. До мене в цю неділю вже 3 людини зафоловились, а я нічого не зробив. ВТФ, як почне стрімити, то навпаки лівають. Я, якщо чесно, перестала на це зважати, тому що по факту, коли ти стрімиш, кількість фоловерів не грає особливої ролі, тому що твій онлайн важливіший за кількість фоловерів. І, типу, можна мати багато фоловерів, але слабенький онлайн, і тоді, власне, і байдуже, що там у тебе твориться. Так що можеш на це сильно не зважати. Цікаве спостереження. Ну, у мене так само, типу, хтось фоловиться, хтось відфоловлюється, з чим це пов'язано, незрозуміло, але що є, то є. Типу, якісь процеси собі відбуваються. О, грибочки. Найс. Життя воно таке. Сьогодні тебе дивляться, завтра ти нікому не треба. І це не завжди в твоєму контролі. Що, в принципі, теж цілком окей. Ади, місце закінчилось. Так, добре, пакуємо тоді грибочки. Пакуємо стародавні фрукти. Пакуємо моркву. І дістаємо, що там нам ще понападало. Так, все. І сьогодні, і завтра нікому не треба. Ну, це теж, в принципі, поширена історія, тому що насправді в стрімах дуже висока конкуренція. В людей є стільки контенту, який можна дивитися онлайн, що для того, щоб вони дивилися саме тебе, тобі треба щось активно зробити, і не факт, що воно вийде. Тобто це навіть не завжди залежить конкретно від тебе. Тому що це, по суті, поєднання твоєї роботи, чіткого розуміння, що ти робиш і навіщо, з певною кількістю вдачі, насправді. Типу, так, вдача не основне, але вона теж потрібна. Тому що, я не знаю, грубо кажучи, умовний Лебіга, якого всі знають, в якого великий онлайн і багато фоловерів, він досить багато зробив для того, щоб мати свою фан-базу. Тобто він робив контент досить довго, не тільки для Твіча. Але також є певна удача в тому, що саме він став популярний, адже є ще багато людей, які так само багато щось роблять, а результату в них такого немає. В Європі Молдови, до речі, мало покриття, тому грі немає, щоб шукати, як Білорусь. А-а-а! От цього я теж, до речі, не знала.
Післязавтра вже мама їде на тиждень в Україну, я зможу неділю флексити, стрімити, творити дичину. Оце, до речі, класно. Можеш собі запланувати якісь прикольні фанові стріми на цей період. Можеш там, не знаю, собі придумати, перевірити, які штуки класно підуть на стрімі, а які не дуже. Це ж така історія. Треба пробувати. Я, до речі, при всьому бажанні стрімити більше, я зрозуміла, що якщо я хочу стрімити регулярно, то все, що я можу гарантувати людям, це 2 стріми на тиждень, і, власне, так я і стрімлю. Тому що якщо я буду намагатися більше, то, скоріш за все, я буду провтикувати. Так як я, наприклад, все ніяк не можу зробити кодінг-стрім. Це життя, воно таке. Буду співати, творити хуйню, все одно аудиторії рахумею, що нема, тому можу все робити. Так, це правда. В цьому, до речі, є певний кайф, що коли зі своїх там онлайн-аккаунтів ти не заробляєш гроші, ти можеш собі дозволити на них робити все, що завгодно, тому що тобі не страшно втрачати аудиторію. От коли, наприклад, твій Twitch – це там основне твоє джерело заробітку, то ти починаєш переживати, що там поміняєш гру, в яку граєш, і люди перестануть тебе дивитися, і тобі не буде чим заплатити за хату. Або там, я не знаю, що ті речі, які ти робиш, які зараз працюють і приводять тобі нових глядачів, в один чудовий день вони перестануть працювати. І від цього абсолютно ніхто не застрахований. Тому я часто кажу, що стріми – це прикольна штука загалом, але це дуже ненадійна кар'єра. Тобто це класний спосіб заробити, але поганий життєвий план, скажімо так. І треба розуміти, що, я не знаю, в тебе може бути класний великий акаунт, але тебе можуть завтра забанити, наприклад. І все. І роби, що хочеш. Якась мошка у мене тут літає. Вєбачте. Хочу, щоб це було хобі, яке може мене розважати, чомусь навчити познайомити з новими цікавими людьми. Окей. Це, в принципі, непогана мета. І, власне, це та причина, по якій я не припиняю стрімити, тому що для мене стріми, вони якраз цю функцію і виконують. Окей. Тут багато всякого. Я з цією метою загалом стрімила англійською, але причина, чому вирішила переключитись на українську, це щоб приймати участь в благодійних маратонах, тому що я зрозуміла, що це мій спосіб допомагати та бути корисною. Тому ось так. І ми зробили ковадло, панове. Ми зробили ковадло. З Кереберті англійською не спілкуєшся. Жиза. Жиза. Сам сказав, сам засмутився. Що є? Так, пакуємо сюди штуки. Ти чого? Ти чого? Піду вареників нагрію, блін. Я теж хочу, я вже така голодненька, якщо чесно. Я вже не годна. Але у нас ще годинка стріму, закінчу стрімити, поїм. Як можна не з'їсти всі вареники зараз? До речі, так, це хороше питання, тому що мені теж важко це уявити. Хіба їх, ну, дуже багато? Ну, дуже багато. Так, треба ще 10 штук, які можна засушити. Давайте це... Чудово. І ми беремо ще
овочі, тому що у нас бочки, типу, вільні. Угу. Зараз будемо розбиратися. Дякую вам, що показали, що таке піца з сирними бортами, тепер тільки її буду брати. Блін, та, піца з сирними бортами – це тупо топчик. Це новий левел піци. Це дуже смачно. Дуже люблю. В Україні, до речі, я не пам'ятаю... я вже не пам'ятаю, хто саме, але вони робили піцу, де були бортики з мисливськими ковбасками. Це теж, до речі, мега незвична штука. Але якщо ти прям дуже голодний, то, в принципі, це тема. Бачив в Америці. Та, але це реально, якщо ти голодний, тобі треба наїстися, і тоді ти щось таке собі береш. Не те, щоб в цьому немає змісту, але інколи хочеться і простої піцки. Ще морква. Треба буде зараз ще за овочами йти. Теж з якимись сосисками чи чимось таким було, прям в тісто загортають. Так, так. Оце бортики, і в них загорнута сосиска. Мені здається, в Польщі в Домінусі щось таке теж було. Я вже не пригадаю. Але мені здається, що щось було. В Польщі знаєш, що є? В Польщі є піца з осципком, це місцевий, типу, сир гірський. Я дуже люблю осципок, і для мене це прям прикольна ідея, хоча, мабуть, якщо ти не очікуєш, то це прям звучить як діч. Так, треба ще овочів. Ще овочів, заробляємо грошики, нам треба в якийсь момент буде 10 мільйонів, і, власне... І що робити? Треба заробляти потихеньку. Ось, і сьогодні понеділок, сьогодні цей фестиваль, я оце щось хизи, але треба буде піти ще цей, подаруночки роздати цього тижня. Ще мені чікенбургер зайшов, дуже теж буду частіше купувати, люблю пекуче діло. Блін, тільки не бери в Макові чікенбургер. Хоча не знаю, Максу в Макові подобається чікенбургер, мені не смакує. Мені тільки в Макс Бургерс смачно, але у Варшаві є Макс Бургерс в центрі, тому якщо ти там будеш в центрі Варшави, то можеш зайти і похавати собі. Cheat Engine. Cheat Engine не цікаво. Завжди брав чізбургер або гамбургери звичайні і все. Я в Макові люблю з яловичиною бургери. А в KFC я зазвичай беру тільки курку, бургери в них мені взагалі не смакують. А от в Max Burgers мені смакує прям все. І яловичина, і курка, і оці бургери, де замість булки листок салату, до речі, теж. Вони для мене прям топові, дуже їх люблю. Типу, воно трохи звучить як діч, але насправді, коли ти не дуже голодна, але тобі хочеться ще картохи фрі, то коли ти береш цей бургер в листі салату, ти з'їдаєш і бургер, і свою картоху, і тобі прям добре. Цікаво, чи є бургер зі стейком. А я от хизи. Уявлення не маю. Зачинено. Виглядає теж як діч. Я знаю, що бувають бургери, де не куряча котлета, а типу шматок курки з гриля. Я не куштувала, мені здається. Вже не пригадаю. Але має бути смачно, я так думаю. Ну, типу, звучить як те, що я би їла. Звучить як те, що я б їла. Та, ти будеш, уявляєш, я собі тут сижу голодненька. І ми говоримо про смаколики. Я вже не можу. Я вже все. Тупо біда. Так, треба лягати спати, бо там цей фестиваль. А я не хочу йти на фестиваль. Я хочу робити інші штуки. Я вже би щось прям їла.
Зараз спекотно, і у мене в день апетит досить поганий, і я їм менше. Але сьогодні щось відчуваю, що апетит повертається до мене. Замовив собі дві піци і файно поїв. Уф. Я би зараз теж з задоволенням з'їла піцу, до речі. Що для мене, до речі, в Польщі теж незвично, це те, що тут є доставки піци, які працюють тільки вночі. Тобто вдень вони не працюють, а вночі вони працюють. Отак от. Так. Три. Апетит з'являється, напевно, коли про їжу говориш. Може бути, може бути. Я просто, коли стрімлю, то знаєш, я думаю про щось інше, але потім, коли я перестаю стрімити зазвичай, я в цей момент відчуваю, що я насправді дуже голодна, або там, не знаю, пити хочу чи ще щось. А під час стріму я настільки зосереджена на тому, що я з вами балакаю і щось роблю, що я просто якось не помічаю цих відчуттів. Я не знаю, добре це чи погано, але воно якось так. Так, тут у нас все робиться. Ми сьогодні маємо піти роздати подарунки людям. Все ж ти поклала тупо за секунду в молотив, як з лісу вийшов, бляха. Та я не здивована, бо ти досить мало поїв на сніданок, і типу... Логічно, що в якийсь момент ти зголоднієш. Тому це нормально. І я рада, що пригодилося. У мене ще буває таке, що я коли не вдома, а там в гостях, наприклад, то я якось інакше їм. Типу, менше, ніж вдома. І потім, коли я приїжджаю додому, я розумію, що, типу, я голодна, бо я тупо не доїла. Будь-який бійші. Та, блін, тупо цей... Все з бідроньки, знаєш? Було файно. Так, зараз ми продаємо штуки і йдемо дарувати людям подаруночки, панове. Важлива частина нашого ігрового дня. Так, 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 так. Ти у нас ідеш сюди. Сир іде сюди. Вино ми забираємо, все, і пішли в місто радувати людей. Пора. Пора. Як думаєте, доб'ємо ми дружбу з Клінтом чи ні на цьому стрімі? Бо це щось біда, я йому все скільки цих подарунків не таскаю, а у нас дружба все ніяк не вкачується. Я вже замучилася. Тупо біда якась. Тяк-тяк-тяк. Сміття. Те, що треба. Та, давай, давай. Смачного, Єночко. А я іду до Клінта дарувати йому... Ні, відкривати містері-бокси, а потім дарувати йому подаруночок. Давайте, що у нас тут? Їжа. Містері-бокси. Поливачка. Дуже добре. Містері-бокси. Угу. Цей добрими. Так, каблучка. Ще одна поливачка. Нащо мені ті поливачки? Так, насіння. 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 Ну, таке. Тримай їжу. Так, Клінт радий. Що по дружбі? Є! Уху-ху, ми це зробили, панове. У нас дружба з Клінтом тепер на десяточку. Єй! Ми це зробили. Ми це тупо зробили. Все. Це не може не тішити. Сьогодні у нас хороший прогрес на стрімі.
дуже навіть хороший прогрес. Давайте ще з Евелін спробуємо качнути із Гасом. Евелін у нас вже на дев'яточці, і ми їй весь час даруємо те, що вона прям страшенно любить. Тому шанси також є. Але я, звичайно, мега рада. Так, тримай. Все. Що у нас там? Евелін на дев'яточці все ще. Добренько, добренько. Так, тримай вино, діду. Дід радий. Де ваш спортяжка? Нема спортяжки. Хотіла спортяжці вино дати, але нема. Нема. Так, до Гаса ще йти рано. Давайте в магаз заглянемо. П'єр. П'єр любить каву, наскільки я пам'ятаю. Так, пані з зеленим волоссям, що ти любиш? Каву? Так, каву вона любить. Дуже добре. Паралельно будемо вкачувати і дружбу з усіма іншими, тому що рано чи пізно настане момент, коли я захочу вкачати ще з кимось дружбу на десяточку. І, власне, чим більше прогрес я зроблю зараз, тим менше мені залишиться на потім. Тому... Власне, дарувати всім діаманти – це абсолютно безпрограшна історія. Я, звичайно, на них не заробляю, поки я їх усім дарую, але... Але це того в певній мірі варте, тому що дружба вкачується швидко, і для нас це вигідно. Так. Стій, стій, тримай вино. Так, радий. Дупа. І не кажи. Гірка, як дупа, о, гірка. Так, малий не радий. Добренько, треба буде розібратися, що малому дарувати. Але загалом у нас ще є Віллі, ходімо йому винця дамо. Винце теж, до речі, всіх тішить, це прекрасно. Не може не тішити. Так, Еліот щасливий. Віллі. Тримай. Віллі радий. У нас є певна кількість персонажів, з якими ми дружбу майже не вкачуємо. Це, зокрема, пані, яка живе в пустелі, і малий, що живе на острові. Але я думаю, що нам знадобиться з ними вкачати дружбу потім, тому що персонажі, з якими ми вкачуємо дружбу, вони починають нам надсилати подаруночки і дають якісь рецепти. Дружба з юзером мінус один. Ей, а чо? А чо? Що це стало? Що це стало? Подарунків нема. Так, треба виправлятися. Треба виправлятися, треба юзеру в подарунок написати фанфік. Завжди спрацьовує. Юзер не прописаний в грі. Це поки що. Пусти. Все. Де ми ж цій пані подаруночок дамо? Все. Щаслива. Супер, ми роздали подаруночки, треба ще знайти до кого, до чарівника катнути. У, я бачу Гаса. Я вже думала, що його не буде. Що з Гасом? Гас у нас теж на дев'яточку, панове. На дев'яточку, наближаємося. Ще трішечки. Ми справимося, я в себе вірю. Ми потихенечку рухаємося до нашої мети. Єдине, що найдовша мета – це оці 10 мільйонів назбирати. З цим прям тяжко, звичайно. Але що поробиш? Таке життя. Таке наше життя. Так, їдемо до чарівника.
І, до речі, я думаю, сьогодні в нас буде трішечки коротший стрім, ніж зазвичай, тому десь за півгодинки я буду закінчувати. Поліаморія всього міста. Та, у, що це? Що це таке? Нічого собі, прикольно. Оце впало нам, звичайно. Тупо щастя. Так, ідемо тішити чарівничка. О, чекайте, якась мала. А що ти любиш? Все. Втішили. Треба тішити абсолютно всіх, кого ми зустрічаємо, бо інакше пипка. Якщо з усіма дружба буде отако довго вкачуватися, то це, звичайно, напряги щиті. Тупо безкінечні напряги. Давно треба було це все позабирати, позрубувати, а то нема як пройти. Так, де чарівник? Добрий день. О. Файно, що я розгадала, які у нього улюблені подарунки, і дружба з ним прокачується досить швидко. Ми вже маємо 8 з ним. Тобто одержати десяточку буде в якийсь момент легше. Зараз йдемо додому, розфасовуємо штуки по скриням і лягаємо спати. А в завтрашній ігровий день ми... Клінту вже подарунок не треба, але іншим роздамо. Бо для нас це вигідно, нам це потрібно. А на фермі, власне, робити особливо нічого, тільки роздавати подаруночки. Так що, ти йдеш сюди, насіння йде сюди, поливачки ми продаємо, бо вони нам не треба, каблучко ми продаємо, ці штуки сюди, сік сюди. Зимовий корінь сюди. Ось, і джеоди ми відкриваємо. Все, ходімо спати, подивимося, що у нас в завтрашній ігровий день станеться. І, мабуть, треба періодично телепортуватися в пустелю до тієї пані і дарувати їй подарунок. Тому що, ну, у нас є телепорт, у нас немає потреби часто до неї за гроші їздити. А подаруночки давати їй зовсім не завадить. Так, ти, тримай подаруночок. Я не знаю, чи нам потрібен прям високий рівень дружби з Кробусом, але я його потихеньку вкачую, бо що ще робити? Так. Так, що в нас тут? Нічого. Ех. Підвал приносить багато грошей, але той час, який займає виготовлення, це, звичайно, найважча частина. Коли ми обговорювали фанфіки, я ж свій пишу, колись казав, але я лінива дубця та пишу час від часу, але кінець другої глави вже близько, потрібен дедлайн чи щось таке. Давай так. А ти релізиш десь, до речі, фанфік, чи ти просто, коли повністю допишеш, то... випустиш його десь. Бо якби в тебе були читачі, які чекають, коли буде наступна частина, то, можливо, ти б відчував певну відповідальність перед ними і писав би активніше. У мене, наприклад, так зі стрімами. Я відчуваю, що є люди, які там чекають моїх стрімів, і це стимулює мене не пропускати стріми за можливості. Типу, я не знаю, може є якісь інші способи, але для мене працює якось так. Футболіст. Може випущу, коли весь пишу. Найс, найс. Ну, бо це реально прикольно, типу, ти можеш написати, випустити і подивитися, як іншим людям буде твоя історія. Ясно, що не всім сподобається, це нормально, але все одно завжди знайдеться хтось, кому буде по приколу. Так, що таке? Так, і живем. Так, ми зараз трішечки заробляємо грошей.
підемо дарувати подарунки. Отако. У нас 797 тисяч поки що. Це щось не густо. Типу, ми до цього мільйона рухаємося надто довго. Тут, мабуть, вже все готове. Ні. Ні! Фандом дуже маловідомий, також мало хто прочитає. Може, навпаки, через те, що мало хто пише, то люди прочитають, тому що чекали, коли це з'явиться в україномовному просторі. Ти ніколи не знаєш, як це піде. Це рандом. Правда. Так, не сюди, а сюди. Типу, тобі може здаватися, що аудиторії нема, але вона може бути. Так, чарівнику можна віднести подаруночок. Це і зробимо. Це і зробимо. Або, можливо, завдяки твоєму фанфіку цей фандом стане більш відомим та популярним в Україні, і інші люди теж почнуть писати фанфіки по цьому. Це теж такий ефект, якого ти можеш не очікувати, але він може статися. Життя, воно складне та непередбачуване. Світ строкатий. Так, добрий день. Як ми там? На 8. Угу. У нас Евелін і Газ, яких ще треба вкачати. Але вони обоє на 9. Я думаю, що Евелін ми вкачаємо швидше, тому що діаманти. Фанфік буде на англомовному сайті, де, звісно, є фанфіки з іншими мовами, як україномовні, тому майже нічого не очікую. Окей. Окей. Ну, будеш бачити. Нам треба цей зробити свій україномовний сайт для фанфіків, щоб люди могли там публікуватися та обговорювати. Чи вже щось є, а я просто не в курсі. Вибачте, я нова в світі фанфіків. І нічого про них не знаю. Такі є. Окей, а вони не популярні? Чи... Стій. Не сиджу. Окей, зрозуміло. Мабуть, як з усім, кожному своє і якийсь ресурс подобається більше, якийсь менше. Це нормально. Хочу український сайт з пастами. З пастами типу яких? Бо я щось теж взагалі не в контексті. Окей, ну дід щасливий, але не настільки ті, що копіпасти. Я, мабуть, все-таки дещо поза контекстом. Чесно. Локальні меми зазвичай водяться на твічі. Окей. Але ж звідки люди їх беруть? Я думаю, що десь вони і є, ні? Ну, типу, вони ж не беруться ні звідки. Я не думаю, що люди їх прям... Вони ж не вигадують їх самі, вони звідкись їх копіюють. Так, Харві ми втішили. Ідемо ще Гаса потішимо. Ага, окей. Та, але звідкись люди їх беруть, правильно? Правильно. Так, що у нас там Евелін і Гас? Евелін на 9, Гас на 9. Панове, біда. Біда.
придумають. Окей. Окей, окей. Треба тоді щось придумати. Так, що ми робимо? Ми зараз лягаємо спати, і я, якщо чесно, панове, вже підзахрипла, я відчуваю. Тому я, мабуть, буду закінчувати стрім, бо я щось уже все. Тому я вам дякую за те, що ви сьогодні провели стрім зі мною. Сьогодні було дуже весело, не завжди виходять такі прикольні стріми, як сьогодні. Я дуже вдячна вам за це. І я бажаю вам гарного вечора та побачимося у вівторок на моєму стрімі, де ми будемо закінчувати грати в Party Hard. Тому всім па-па!